Привет. Доброе утро. Слышно меня? Да, слышно, Игорь, хорошо все. Так. Сейчас. Сейчас я демонстрацию разрешу. Первого доклада не было, да? Да, Игорь Александрович что-то попал в больницу, я так понял. Ого. А что И с ним? вот не комментирует пока не. Понял. Я как бы с Литовченко общался, он говорит, ну что, ну, как бы конкретно он мне ничего не сказал. Ясно. Ну, будем надеяться, что Ну я, да, то же самое. обойдется. Сказал, что будем надеяться, что все будет добре, але ось такая информация есть. Меня нормально слышно, не тихо. Вообще, ну у меня отлично, у меня просто Хорошо. возле уха. Отлично. Ты получил, Главное, чтобы студенты да, были. напоминаю, Что-что? письмо получил, но потому что я вчера сделал рассылочку. Да, получал. Ну все, Сейчас. я думаю, что ребятам там другим дошло, там Лаура, Сергей. Да, там есть и Лаура. Да, мне точно пришло. И она тоже в адресах есть. Ну Главное, чтобы студенты были. да. А студенты будут? Они уже были с утра все. Они уже были с утра все. Я правильно? А ты как будешь на, ну, все-таки на украинском, да, Да, будешь? я по-украински буду. Ну, собственно, как ты и посоветовал. Так, сейчас я демонстрацию попробую включить. Видно экран? Да. А если я другую программу запускаю, тоже видно? Да. Красные такие шарики. Да, все хорошо видно. Хорошо. Все хорошо видно. Сергей, доброе утро. Доброе утро всем. Доброе утро. Все ж таки мы почнемо сьогодні. А ты у ребят, Игорь, читал квантовую механику, я правильно понимаю? Ну, у тех, которые были на четвертом курсе, которые сейчас на пятый перевелись, А у этих? у этих нет, у этих Артем уже, по идее, читал. Все, понял, понял. Я что-то думал, что ты у них читал. Я думаю, Сергей Валерьевич у них читал. Сергей Валерьевич, электродинамик. Электродинамику, да. Це я сижу кожного студента чи кожний аккаунт дозволяю підключитися. Це з одного з боку без паролю, а з іншого боку, треба кожному робити дозвіл. Так, ну 10:01, можливо, 2 хвилиночки. Так, ще почекаємо, поки Добре. студенти все ж таки не такі пунктуальні. У нас ось. Я бачу, що викладачі зазвичай підключаються саме вчасно, за розкладом. А ось студенти потребують деякого часу на розкачку. Камери вони не включають, тому що кажуть, що камер у них немає ні в кого. Чи слабкий інтернет, чи камер немає. Та чого, он Микита включає. Так, Микита включає, Амалія включає, Михайло з'явився, Смарцов. Ми побачимо хоч трошки студентів на цьому заході. Ібрагім включає, зараз я його підключаю. Затримався трохи. Ну, я думаю, що в принципі можна розпочинати. Я буду потихеньку анонсувати наш сьогоднішній семінар. Значить, шановні студенти, шановні присутні,
Сьогодні ми з вами маємо три доповідача. Першим у нас буде Ігор Володимирович Кирилін, доктор фізико-математичних наук, співробітник Інституту теоретичної фізики імені Олександра Ілліча Хієзера, Національного наукового центру Харківський фізико-технічний інститут. Значить, Ігор Володимирович плідно співпрацює з нашою кафедрою, викладав квантову механіку, інші курси, ну, вашим, як то кажучи, попередникам, студентам старших курсів. Ну і, звісно ж, він паралельно працює над науковими проектами, які пов'язані, ось сьогодні він вам розкаже про відхилення швидких заряджених частинок у зігнутих кристалах. Обов'язково спитайте, що таке кристали, які частинки називаються зарядженими і таке інше. Ну, я так розумію, що Ігор Володимирович вас трохи веде в курс справи. Після нього другим доповідачем буде Лаура Бандієра. Вона співпрацює в групі з Ігорем Володимировичем та іншими нашими колегами, співробітниками кафедри. Вона є представником університету Феррара в Італії і, власне кажучи, розповість вам про можливі також про наукові дослідження в цьому університеті та можливі варіанти співпраці з такими з їх університетом. Ну і крайній доповідь буде Сергій Барсук, представник університету Паріж-Сакле, також буде вам розповідати про спільні наукові проекти з цим університетом. Ну, про нього ми там більш докладніше вже поговоримо трохи пізніше. А поки що, будь ласка, Ігор Володимирович, студенти, будь ласка, слухайте уважно і задавайте питання. Дякую, Пилип Едуардович. Так, сьогодні я хочу розказати вам про відхилення швидких заряджених частинок у зігнутих кристалах, але спершу кілька слів про себе. Я у 2004 році вступив до фізико-технічного факультету Харківського національного університету і закінчив його у 2010 році. Кафедра тоді називалася кафедра теоретичної фізики, тепер в неї вже інша назва. І почнемо з того, як Пилип Едуардович сказав, що таке кристал. Це до студентів таке питання, що, на вашу думку, є кристал і чим відрізняється кристал від якогось аморфного тіла? Микита, спробуйте відповісти. Можу спробувати. Це якась симетрична форма тіла, яка складається із спеціальних молекул. Так, або, можливо, атомів, але я можу і аморфну мішень зробити симетричною. Ну, її поздовжні напрямки. Але що всередині? У чому різниця між розташуванням атомів у кристалі та у аморфній мішені? Ну, у кристалі вони знаходяться, як сказати, наплітена, як? Там є спеціальна структура. Так. Ну, тобто, і вона періодична чи не періодична? Періодично. Так, ви праві. І саме періодичність відрізняє кристал від аморфних тіл. І якщо ми розглянемо якийсь набор атомів, який буде розташовано періодично, ось ви бачите червоні кульки – це атоми. Вони собою показують атоми. Атоми. Якщо ми їх розташуємо періодично, то в деяких напрямках ці атоми будуть утворювати ланцюжки. Ось я трошки зміню кут, і ви бачите, що з'являються вільні місця. Ось цей білий колір – це ті місця, де не розташовані атоми. Якщо в нас частинка великої енергії налітає на кристал, і кристал не орієнтований відносно цієї частинки, частинка влучить у якийсь з атомів. Вона буде втрачати енергію, її швидкість буде зменшуватися, та врешті-решт вона цю енергію повністю втратить та буде залишиться у кристалі, якщо її енергія не дуже вже й висока. А якщо частинка падає на кристал під малим кутом до одного з кристалічних атомних ланцюжків, то така частинка може проходити крізь кристал ось у цих вільних зонах. Тобто, якщо
частинка є позитивно зарядженою, вона не буде наближатися до ядер атомів, тому що ядра теж позитивно заряджені, і частинка буде від них відштовхуватися. Таким чином, частинка може пройти увесь кристал, не зіткнувшись з жодним з атомів. Таке явище називають явищем осьового канулювання. Ну, наприклад, тут показана кристалічна ґратка, яка є характерною для кристалів кремнія, германія, для алмазу вона теж характерна. І в неї є три таких дуже виражених кристалічних напрямки, вздовж яких ми можемо бачити ланцюжки. Це 1,0,0 напрямок. Цифри тут показують координати X, Y та Z, векторів під нульовим кутом, до яких потрібно дивитись на кристал. Інший напрямок – це напрямок 1,1,0. Ось так розташовані кристалічні ланцюжки, які є паралельними до вісі 1,1,0. Та нарешті третій напрямок – це 1,1,1. Ось такі от ланцюжки атомів будуть в цьому випадку. А якщо ми будемо змінювати один з кутів ейлерівських таким чином, щоб ці ланцюжки утворювали, знаходились один позаду іншого, вони будуть утворювати кристалічні атомні площини. Тут ми вже не бачимо окремі ланцюжки, але білий колір все ж таки є. І частинки вже можуть проходити крізь кристал не у потенціальних ямах, які сформовані окремими сусідніми ланцюжками, а у потенціальних ямах, які сформовані сусідніми кристалічними атомними площинами. Ну а тепер повернемося до нашої доповіді. Якщо кристал буде зігнутим, то як ви вважаєте, як зміниться кристалічна ґратка? Чи вона розпадеться, чи вона залишиться, але якось деформується? Хтось зі студентів, спробуйте відповісти. Амалія, спробуєте? Що буде, якщо кристал спробувати зігнути механічно? Ну, він, напевно, розсипеться. Так, якщо це будуть дуже такі сильні деформації. А якщо маленькі деформації, який закон ви вивчали на першому курсі про маленькі деформації? Я думаю, він повернеться до своєї форми, чи може трошки деформується зовсім? Так, ви абсолютно праві. Ви вивчали закон Гука, який є справедливим для малих деформацій. І якщо кристал трошки зігнути, він не розсиплеться, але в нього буде змінена кристалічна ґратка. Вона буде трошки теж деформована. І якщо частинки будуть проходити в режимі канулювання осьового чи площинного через такий кристал, і він буде зігнутим, то й напрямок їхнього руху може бути змінений. Тобто частинки будуть відхилені. І ось тут, як приклад, показана мотивація всієї цієї роботи. Для чого це потрібно? Для чого потрібно відхиляти заряджені частинки за допомогою зігнутих кристалів? Ну, дві основні задачі – це виведення високоенергетичних заряджених частинок з прискорювачів. Коли у вас є циклічний прискорювач, частинки в ньому по кільцю рухаються та прискорюються. Але в якийсь момент вам треба вивести ці частинки або частину цих частинок, щоб далі провести якийсь експеримент. І у вас потрібен для цього виведений канал частинок прискорених. Як його можна зробити? Є два шляхи. Перший шлях – це взяти велику кількість магнітів, які будуть відхиляти ці частинки один за одним. Магніти будуть відхиляти на якийсь кут. Але магнітні системи, так, вони застосовуються, але вони є доволі громісткими. А зігнуті кристали, вони є досить маленькими, але досить потужними. Чому потужними? Тому що внутрікристалічні поля є дуже високими. Про це ми пізніше поговоримо. І якщо вдасться отак от зігнути такий кристал і поставити його, ввести його в прискорювальне кільце, то можна частину частинок
зняти з пучка. Ось тут унизу червоним кольором показано схематично, зрозуміло, пучок. Біля краю цього пучка це так зване гало пучка, тобто та область, де густина частинок не є такою ж високою, як у центрі пучка. І це гало можна знімати за допомогою зігнутого кристала. Частинки будуть відхилятися на кут вигину кристала. При цьому дві задачі можна вирішувати. Перше – виводити частинки з прискорювача. Друге – чистити пучки. Бо пучок є добрим, коли він є добре колімованим. Тобто в нього майже зовсім не повинно бути цього гало пучка. І ось з зігнутими кристалами можна це гало знімати. Тобто переваги над магнітними системами, їх основних три – це компактність зігнутих кристалів, а також те, що вони не потребують охолодження, бо коли ми розмовляємо про магнітні системи, це електромагніти. Щоб їх застосовувати, вони повинні бути, в них повинна бути надпровідність. Для цього треба їх дуже сильно охолоджувати. І вони не потребують кристали електроенергії, не споживають її. Добре. Тепер ми розібралися з мотивацією. Давайте спробуємо розібратися з тим, якими інструментами можна задачу вирішувати. Яку задачу? Задачу про те, як можна виводити частинки з прискорювачів за допомогою зігнутих кристалів. Ми повинні якісь рівняння руху вирішувати, але тут є таке питання. Чи квантовий підхід нам потрібно застосовувати? Він, зрозуміло, є дуже складним. Чи може класичний, квазікласичний, можна застосовувати? Михайло, чи можете ви спробувати здогадатися, чи ми тут повинні квантову механіку застосовувати, чи квазікласіку? Навіть якщо ви ще не вивчали квантову механіку, але спробуйте інтуїцією фізичною здогадатись. Ну, можливо, якщо ми маємо справу з траєкторіями, то краще буде напівкласичний підхід. Та краще, то воно краще, але якщо ми кажемо про мікрооб'єкти, то взагалі-то вважається, що мікрорівень ми повинні обчислювати за допомогою квантової механіки. Але так, класичною було б краще і легше це робити. Якісь ідеї у студентів є? Так, Микита? Так, як би це сформувати? Це залежить від енергії. Абсолютно вірно, абсолютно. Це залежить саме від енергії, тому що є таке поняття, як довжина хвилі де Бройля. Це кожному об'єкту можна її співставити за такою формулою. Це стала планка, поділена на імпульс частинки чи якогось тіла. В даному випадку ми кажемо про заряджені частинки. І якщо в нас ця хвиля де Бройля є більшою або дорівнює за порядком до характерних розмірів задачі, то ми повинні розглядати задачу з точки зору квантової механіки. І якщо ж хвиля де Бройля є значно меншою за лінійні розміри нашої системи, то ми можемо розглядати класичну чи квазікласичну задачу. Ось в цій задачі про зігнуті кристали в нас характерний лінійний розмір – це відстань від одного атома до іншого. Вона приблизно дорівнює 2 анстреми, ну, для кристала кремнію, наприклад. Для інших кристалів так само порядка анстрема. Тоді для частинок з імпульсом, який перевищує 54 кілоелектронвольта, поділених на швидкість світла, ми отримуємо, що відношення довжини хвилі де Бройля до відстані між атомами, це є меншою за 1/10. Якщо це буде дуже маленька величина, ще менша, ніж 1/10, ми зможемо працювати з нашими класичними рівняннями руху. І для частинок, імпульс яких є більшим за 1 гігаелектронвольт, поділений на швидкість світла, це відношення стає насправді дуже-дуже маленьким, порядку 10-6. Тому ми справді можемо казати, що в цій задачі траєкторії частинок ми можемо визначати за допомогою класичних рівнянь руху. Ну а тепер трохи історії. Спочатку про кристали та проходження чогось через них почали говорити у 1910-х роках,
коли Макс фон Лауе передбачив дифракцію рентгенівських променів на кристалі. Незабаром його асистенти – це Вальтер Фрідріх та Пауль Кніпінг – в експерименті показали, що пучок рентгенівських променів, які були спрямовані на кристал сульфату міді, в результаті дифракції будуть на фотопластині записуватись як деякі плями. Тобто тут центр чорний – це той напрямок, в якому не частинки, але випромінювання було випромінюване з якогось джерела. А ось ці точки, які розташовані уздовж кілець, це та картина, яку в експерименті побачили. І окрім центральної зони, куди попала та доля випромінювання, яка не взаємодіяла з кристалом, ще ми бачимо ось такий дивний рисунок. Для різних кристалів, для різних орієнтацій вони отримали різні картини. Цим було показано, що колімований пучок рентгенівських променів при проходженні через кристал розщеплюється на декілька пучків. Фон Лауе отримав закон, який пов'язує кути розсіювання та розмір і орієнтацію елементарних комірок у кристалі розмір цих комірок і їх орієнтацію з кутами, під якими налітають промені рентгенівські. За це він був удостоєний Нобелівської премії. А після цього два Брега, батько та син, почали досліджувати інше питання в цій задачі. А що буде, якщо кристал трошки будемо повертати, будемо змінювати його кут? Якщо оці промені будуть поводити себе як частинки, тобто корпускулярна теорія буде правильною, то куди змістяться оці плями? Вони змістяться на той самий кут, за яким ми будемо повертати сам кристал. А якщо ці плями будуть відхилятися на подвоєний кут від того, на який ми відхиляємо кристал, то тоді ми можемо казати, що ці промені будуть вести себе у кристалі як хвилі. Експеримент вони провели і показали, що справді при брегівському розсіюванні плями будуть відхилятися на подвоєний кут, і рентгенівські промені у кристалі поводять себе не як частинки, не як корпускули, а саме як волни. То було дуже добре, і вони теж отримали Нобелівську премію. А після цього німець на прізвище Штарк запропонував такий ж самий експеримент, але вже не з рентгенівським випромінюванням, а з протонами, тобто з зарядженими частинками. І ідея його була, що вже у цьому випадку відхилення повинно бути на той самий кут, на який буде обертатися кристал. Але, на жаль, почалась Перша світова війна, і цей експеримент не був поставлений, ідея була забута. І забута аж на 50 років. А через 50 років в Окріджі, це в Сполучених Штатах Америки, експериментатори і моделятори, ті люди, хто з комп'ютерами мали справу, Робінсон, Оуен та Холмс, дослідили розсіювання заряджених частинок в орієнтованому кристалі за допомогою комп'ютерного моделювання. І що вони отримали в 60-х роках? Вони отримали, що довжина пробігу іонів у орієнтованому кристалі є функцією кута орієнтації. Тобто, коли кут є маленьким по відношенню до напрямку однієї з головних кристалографічних осей, іони будуть пролітати значно більшу відстань, ніж у випадку, коли вони падають під великим кутом до цих осей. Для великої кількості кристалів вони отримали ці результати числового моделювання. Після цього було проведено експерименти вже іншою групою, які підтвердили, що довжина пробігу залежить від кута. А у 65-му році видатний датський фізик-теоретик Єнс Лінхарт, він
зміг построїти теорію цього явища. Явище він назвав канулюванням. В чому воно полягає? Якщо частинка рухається під малим кутом до однієї з головних кристалічних осей або площин, то прицільний параметр при зіткненні послідовному з сусідніми атомами дуже повільно змінюється при переході від одного атому до іншого. Тому ми можемо казати не про те, що кожен атом має свій потенціал та частинка взаємодіє з кожним атомом окремо, але ми можемо проінтегрувати за віссю, уздовж якої розташовані атоми, і тоді ми вже будемо казати про усереднений потенціал, усереднений у напрямку осі ланцюжка, кристалічного атомного ланцюжка. Тоді ми можемо від трьохвимірного рівняння руху, ось воно тут записано, класичне тривимірне рівняння руху, в якому потенціал кристалу складається з суми потенціалів окремих атомів. Ми можемо перейти до потенціалу атомного ланцюжка. Ось ви бачите інтегрування по координаті Z. Z тут вісь, яка є паралельною до напрямку ланцюжка. І тоді ми переходимо не тільки від потенціалу тривимірного до двовимірного, а й до рівняння руху, яке є набагато легшим, двовимірним. І тут є ортогональне, це ортогональна енергія частинки. Вона майже не змінюється, коли частинка каналює. І ось таку теорію запропонував Єнс Лінхард. Те ж саме у випадку руху у полі кристалічних атомних площин, але задача ще спрощується, бо щоб отримати кристалічну атомну площину, ви повинні ще й проінтегрувати по іншій координаті, наприклад, координаті Y. І тому у вас вже буде не двовимірне рівняння руху, а одновимірне. Зовсім легка ситуація. Що стосується потенціалу усередині кристалу, то на прикладі кристалу кремнію ми можемо побачити те, що бачили на початку презентації. Це еквіпотенціалі для різних осей кристалічних кристала кремнію. Ось 1,0,0, вісь 1,1,1 та вісь 1,1,0 показані тут на рисунках. Усередині цих еквіпотенціалів повинна бути нескінченність, якщо просто взяти і проінтегрувати колонівський потенціал ядра або екранований потенціал за координатою Z. Але насправді тут нескінченності не буде. Чому? Тому що атоми у кристалі не стоять в вузлах кристалічної ґратки без руху. Вони рухаються, тому що має місце топливі коливання, або навіть коли нульова температура, будуть мати місце нульові коливання. Тому ми ще повинні проінтегрувати потенціал по цим коливанням тепловим або нульовим атомів, і тоді в нас вже буде не нескінченність в тих точках, де розташовані кристалічні ланцюжки, а якісь кінечні значення. Ось, наприклад, для осі 1,0,0 це буде 80 електрон-вольтів, а за 0 тут прийнятий потенціал в точці перегибу, тобто у сідловій точці, де, яка розташована між сусідніми кристалічними атомними ланцюжками. Що ж ми можемо сказати про напруженість електричного поля? Тут дуже легко, ми можемо взяти похідну, вздовж якогось напрямку, наприклад, тут на правому рисунку вздовж напрямку X. І ми отримуємо вигляд для напруженості електричного поля всередині кристалу. Ось така цікава форма, 0 у тій точці, де розташований ланцюжок, і 0 на дуже великих відстанях буде. А ось десь на маленьких відстанях від ланцюжка буде максимум цього потенціалу. Що тут є дуже важливим? Не тільки форма цього розподілу, але й самі абсолютні значення. Ви бачите, що вздовж осі написано 10 у 10 ступені вольт на сантиметр. Тобто насправді це дуже-дуже великі внутрикристалічні поля. І саме завдяки таким сильним полям можна на малих відстанях дуже на великі кути відхиляти заряджені частинки. Для потенціалу атомних площин ми теж можемо знайти, як він буде виглядати.
яка буде залежність від координати. У цій задачі одна координата, у задачі про кристалічні площини. Для площин 1,0,0 кремнія – це верхній рисунок, та 1,1,0 – це нижній рисунок. Також ми можемо бачити, що електростатичний потенціал теж є доволі високим, але на порядок меншим, чим у випадку кристалічних атомних ланцюжків. Тут 10 у 9 ступені вольт на сантиметр в точці максимуму. Але теж це дуже сильні поля, які можуть дозволити відхиляти частинки. Ну і тепер давайте розберемося, що ж, які режими руху можуть бути в таких сильних внутрікристалічних полях. По-перше, ми з вами розмовляли про осьове канулювання. Тобто, коли частинка проходить крізь кристал, тут окремі точки показують окремі атоми, їх сукупність показує кристалічні атомні ланцюжки, а лінії показують траєкторію частинки у площині XY, тобто у площині, яка є ортогональною до основного напрямку руху частинки. І ось коли ми маємо осьове канулювання, то частинка влітає десь у кристал між сусідніми атомними ланцюжками, тут ми бачимо їх 4, і вона подорожує крізь кристал, не підходячи дуже близько до ядер атомів. І вона подорожує у якійсь потенціальній ямі, яка сформована ланцюжками. У випадку негативно зарядженої частинки буде інша картинка. Така траєкторія буде накручуватися на сам атомний ланцюжок. Тут частинка вже буде підходити близько до ядер, і вона може бути відхилена на великий кут, коли зіткнеться майже з ядром одного з атомів, але це вже інша історія. Поки що ми розмовляємо про позитивно заряджені частинки. Який ще може бути випадок? Якщо частинка не каналює, а в неї ортогональна енергія є більшою за висоту потенціального бар'єру, вона може вийти за межі однієї елементарної комірки цього кристалу. Тоді вона буде подорожувати у поперечній площині між ланцюжками атомів. Ця частинка теж може не підходити на дуже вже малу відстань до ядер, але вона є надбар'єрною, і для неї нема тієї точці кристалу, куди вона не може потрапити. Добре, це буде відбуватися, коли кути між імпульсом частинки та віссю кристалу є доволі маленькими, меншими за якийсь кут, який я тут позначив всі це критичний кут осьового каналювання. Нам про нього потрібно знати, що це десь 10 мінус 5 радіан для енергії порядку, для енергії частинок порядку кінетичних, порядку 100 ГЕВ, 100 гігаелектронвольт. Якщо ж вздовж однієї з координат кут між імпульсом частинки та віссю Z буде великим, ось, наприклад, тут ψx – це кут між імпульсом частинки вздовж осі x та площиною yz. Він є маленьким. Частинка не може пройти крізь потенціальний бар'єр, який сформовано оцими рядами ланцюжків. А ряди ланцюжків можна називати площинами. Тобто тут частинка є підбар'єрною відносно потенціалу сусідніх кристалічних атомних площин, але вона є надбар'єрною в іншому напрямку, в напрямку Y. І ми бачимо тут кут по Y значно перевищує той характерний кут, який ми ввели, критичний кут осьового каналювання. І якщо вже частинка є надбар'єрною і в одному, і в іншому напрямку, то в неї і кут X є більшим за якийсь характерний кут, критичний кут площинного каналювання, і кут вздовж Y є теж дуже великим. Тут я навів ψc та θc, вони майже вдвічі відрізняються, ψc більше за θc, і обидва є порядку 10-5 для високоенергетичних частинок з енергією порядку 100 гігаелектронвольт. Що ж стосується зігнутих кристалів, то вперше вони застосовувалися не для того, щоб через них частинки пропускати, а для того, щоб фокусувати рентгенівське випромінювання. Про що річ? Наприкінці 20-х років
у фізиці експериментальній виникла така потреба фокусувати рентгенівське випромінювання та отримувати досить потужне випромінювання в якійсь одній точці. Для цього потрібно було якось зробити так, щоб випромінювання, яке точкової з точки випромінювання, з якогось джерела точкового, воно в якійсь іншій точці фокусувалося. І для цього Дюмонт та Кірпатрік запропонували застосовувати саме зігнуті кристали. Ідеї було дві. Перша полягала в тому, щоб було брегівське відбиття цих променів рентгенівських від поверхні кристала, і в цьому випадку кристалічні атомні площини повинні бути паралельними до того краю кристала, на який падають промені. А інша ідея була така, що це випромінювання проходить крізь кристал, далі воно відбивається від якоїсь мішені, знов проходить, та вже тут ми бачимо, що має місце відбиття усередині кристалу, не на його поверхні, а усередині. І тоді вже фокусується в якійсь іншій точці. Обидві схеми дотепер використовуються у рентгенівській спектрометрії. А що стосується проходження через зігнуті кристали саме заряджених частинок, то таку задачу вперше вирішив Ів Квере у 68-му році, але він займався не зігнутими кристалами, а прямими, в яких є якась дислокація, якийсь дефект. Ось, наприклад, він розглядав площинне канулювання, коли якась площина десь у середині кристала зникає, тобто має місце дефект. Ось тут площина була, а далі атомів нема, і інші площини, звісно, деформуються під силою електростатичної взаємодії. Добре, що в цьому випадку має бути? Тут буде в цій області якийсь радіус вигину кристалу, кристалічної площини. І він обрахував імовірність деканалювання частинки, тобто виходу з режиму площинного каналювання, у цій точці, як функцію радіусу вигину. У 76-му році Ананд Патак теж розглядав схожу задачу, але в нього саме площинний канал був трошки деформований, мав якийсь радіус вигину, і він сказав, що можна обраховувати рівняння руху як у прямому кристалі, але якщо ввести якусь відцентрову силу. Тобто в нас вже система руху не буде інерціальною, вона буде неінерціальною, в нас з'являється неінерціальна сила, але кристал при цьому буде прямим. І того ж самого року, 76-го, Едуард Циганов, це радянський фізик, який на той час був з експериментами у Сполучених Штатах Америки, він, йому дуже сподобалась ця ідея, і він запропонував за допомогою зігнутих кристалів відхиляти заряджені частинки. Тобто, ми вже з вами розмовляли про такий режим руху, як площинне каналювання, коли частинка проходить через кристал у полі сусідніх кристалічних атомних площин. А що буде, якщо ці площини є зігнутими? Частинка буде каналювати знов у полі зігнутих кристалічних площин, та після проходження кристалу вона відхилиться на кут вигину кристалу. І якщо ми будемо малювати залежність потенціалу, в якому рухається частинка, від координати Х, яка є ортогональною до кристалічної атомної площини, то побачимо, що насправді є деякі області, де можливий підбар'єр саме площини каналювання у зігнутому кристалі. У 76-му ця ідея була запропонована, а експериментально вдалося це побачити вже у 79-му році. До цього, щоб провести експеримент, провели спочатку знов числове моделювання, тобто на комп'ютері промоделювали рух частинок у площинному, у режиму площинного каналювання. Це зробили Таратін та Воробйов, і вони отримали ось такі
кутові розподіли пучка після проходження кристалу. Що таке кутові розподіли? Це дуже зрозуміла річ. Якщо в нас є три координати x, y, z, z направлений вздовж основного напрямку руху частинок до влітання у кристал, ортогональні до нього, то якщо ми координату, вибачте, швидкість уздовж осі x поділимо на швидкість світла, це буде кут θ x або ψ x. Якщо поділимо швидкість в напрямку y знов на швидкість світла, чому швидкість світла? Це швидкість частинки, яка виходить з прискорювача та падає на кристал, це майже швидкість світла, то отримуємо кут ψ y. І ось вони, цей кут ψ x, один з цих кутів, виміряти з чисельного моделювання і показали, що якщо частинка під кутом 0 влітає у кристал, то після проходження через кристал її кут вже буде не нульовим. Майже всі частинки пучка повинні бути відхилені на якийсь доволі великий кут, вони його альфа позначили. Таке буде справджуватися як для малих кутів вигину, так і для більших. Ну і залишалося лише провести експеримент. Але як саме зробити зігнутий кристал? Цього тоді ще ніхто не знав. І найпростіша схема була: ось брався кристал та якась станція, яка його вигибала. В цієї станції було три точки. Одна точка з одного краю кристала на нього чинила тиск, і з іншого боку ще дві точки в іншому напрямку чинили тиск. Таким чином кристал вигибався, і, звісно, це була не дуже добра схема. Чому? Тому що в цьому випадку вигин є схожим до параболічного, а це означає, що радіус вигину кристалу буде залежати від поздовжньої координати кристалу. Це не є дуже добрим, але для першого експерименту цього вистачило. І на експерименті отримували дуже-дуже великі кути для таких енергій, як 8,4 гігаелектронвольта. Це в Дубні експеримент проводився. І отримали кут вигину навіть 25 мілірадіан. Шалений кут насправді. Добре. Як це можна було застосовувати? Вже в 79-му році Берешевський, а потім Любошець запропонували таке площинне канулювання застосувати для того, щоб вимірювати аномальний магнітний момент короткоживучих частинок. Взагалі-то в нас є рівняння Бергмана, Мішеля, Телегді. Теоретики його будуть вивчати на 4-му чи 5-му курсі. І ви будете знати, як отримати кут, на який буде прецесувати магнітний момент частинки у якомусь магнітному полі. Добре, якщо ви це знаєте, ви можете знайти магнітний момент частинки через магнітне поле. Але це буде працювати для тих частинок, які довго живуть. А що буде з короткоживучими? Вони будуть розпадатися швидше, ніж вони пройдуть якусь макроскопічну відстань, на якій є таке магнітне поле. Для того, щоб вони не встигли розпастися, потрібні дуже маленькі якісь об'єкти, які б мали магнітне поле та змушували частинки відхилятися, а їх магнітний момент прецесувати. І для цього Берешевський та Любошець запропонували саме зігнуті кристали. Тобто, звісно, кристал не є магнітною системою, але у системі спокою частинки ми маємо таке перетворення. Якщо в кристалі є електростатичний потенціал, то в системі спокою частинки буде магнітне, не нульова напруженість магнітного поля. Тому в такому магнітному полі буде мати місце прецесія магнітного моменту. І знайшов момент частинки та кут, на який буде відхилятися частинка. Тут ми бачимо гамма-фактор входить та гіромагнітне відношення. Тобто для таких задач площинне каналювання дуже добре можна застосовувати.
Добре, то було про перший з механізмів відхилення площини каналювання. А що ж буде, якщо частинка є надбар'єрною? Ось ми з вами раніше розглядали надбар'єрний рух частинки, коли і тет, і гріб кути є не досить вже й маленькими. Дуже цікава задача, тому що спочатку її вирішили, вирішуючи іншу. А саме Таратін та Воробйов, знов за допомогою комп'ютерного моделювання, вони хотіли вирішити задачу, а чи може надбар'єрна частинка, яка налітає на кристал та не є у режимі площинного каналювання, десь усередині кристалу, проходячи по паралельно до кристалічних атомних площин, захопитися в режим площинного каналювання та далі відхилятися знов в режимі площинного каналювання. Вони хотіли вирішити цю задачу, але побачили в результатах моделювання зовсім іншу картину. Більшість частинок не захоплювалася в площинний канал, а відбивалися від нього, майже як від дзеркала. Тому такий механізм і назвали механізмом об'ємного відбиття. І вони відкрили новий механізм, хоча відкрите захоплення частинок у площинне каналювання. Тобто знов маємо справу з площинним потенціалом зігнутого кристалу, але частинки вже є не підбар'єрними, а надбар'єрними. І бачимо інший механізм відхилення – об'ємне відбиття. А що ж буде, коли частинки рухаються не в полі кристалічних атомних атомів кристалу? Тобто коли кути і PsiX, і PsiY є меншими за якийсь характерний кут, критичний кут ось-ового каналювання. В цьому випадку, який розглянули Анатолій Анатолійович Гриненко та Микола Федорович Шульга на початку 90-х років, теж можливе відхилення частинок, але це вже надбар'єрні частинки, які рухаються у полі кристалічних атомних ланцюжків. І що вони показали? Вони показали, що якщо справджується якийсь критерій, пізніше це стало називати критерій Гриненко-Шульги, а саме L велике – це товщина кристала, L маленький – це середня довжина пробігу частинки у поперечній площині між послідовними зіткненнями з ланцюжками атомними, і R – це радіус вигину кристала. Якщо оцей параметр є меншим або дорівнює критичному куту осьового каналювання у квадраті, то буде мати місце відхилення частинок за вигнутими кристалічними атомними ланцюжками. І вони знайшли такі кутові розподіли частинок після проходження крізь зігнутий кристал. Бачимо, що 0 тут відповідає точці в кутовому просторі, в якій частинки влітали у кристал, а після його проходження вони відхилилися на повний кут вигину кристалу. Тут це 30 мікрорадіан, але й енергії 10 ТЕВ. Тобто для таких енергій це доволі великі кути. Зверху це позитивно заряджені частинки, знизу це негативно заряджені частинки. І вже у 2008-2009 роках в ЦЕРНі колаборація UA9 провела два експерименти, в яких показала, що справді такий механізм працює і для позитивно заряджених частинок, ось результати для них, для протонів з енергією 400 ГЕВ, та для негативно заряджених частинок, це кутові розподіли негативно заряджених частинок справа з енергією 150 ГЕВ, це пі-мінус мезони. Колір тут показує інтенсивність цих кутових розподілів, і бачимо, що майже всі частинки відхиляються на повний кут вигину кристалу. Але що є цікавим? Є деяка група частинок, які не відхилюються на повний кут вигину, а кудись переходять. Ось ви бачите ці, я не знаю, як сказати, може це хвіст стрижа. Ось бачите, тут такі ж самі розподіли. Що це за частинки такі? Виявилося, що це є частинки, які переходять з режиму стохастичного відхилення з механізму Гриненко-Шульги до площинного каналювання в нахилених площинах. А що таке нахилені площини? Це такі площини, які мають з площиною вигину кристала, тобто з горизонтальною площиною, не нульовий кут і не дорівнюючий 90 градусам. Тобто ось нахилена площина, ось і десь тут ще менші будуть. Деякі з них праворуч показані кольором.
червоним або ось таким пурпурним кольором. Якщо частинки виходять з режиму стохастичного відхилення, вони можуть переходити до площинного каналювання в цих каналах. І яке ми питання розглянули, це чи можна це застосувати для розщеплення пучка на декілька частин. Справді, якщо критерій Гріненко-Шульгі він має місце, то буде відхилення усього пучка. А що буде, коли він не справджується? Ось таку задачу ми розглянули і показали, що якщо радіус вигину є великим, то справджується критерій Гріненко-Шульгі, і ми бачимо кутові розподіли, в яких червоний колір, тобто більшість частинок, відповідають максимальному куту відхилення, який можна досягнути. Це кут, на який вигнуто кристал. Тут це 60 мікрорадіан для 400 гевних протонів. І внизу показані профілі цих кутових розподілів. Бачимо, що максимум частинок знаходиться на куті вигину кристалу. А якщо критерій Гріненко-Шульгі не виконується, то майже всі частинки будуть переходити в режим площинного каналювання в нахилених площинах. І ми бачимо, що отут дві червоні плями розташовані в різних областях кутового простору. Це означає, що що пучок буде розділений на два пучка, і обидва ці два пучка будуть дуже добре колімовані. Тобто таке застосування можна знайти для зігнутих кристалів. Що ми ще, на цьому я не буду детально зупинятися, ми розглянули, коли можна зробити оце розщеплення несиметричним. Тобто коли в одній кристалічній площині буде більше частинок, а в іншій менше частинок, це досягається різними кутами, під якими частинки падають на зігнутий кристал. Тобто це можна змінювати, змінюючи орієнтацію кристала. І після того, як ми звернулися до команди експериментаторів, а саме це була команда з міста Феррара, з університету Феррара, під керівництвом професора Вінченцо Гуїді, в них дуже потужна школа експериментальної фізики, і ще вони, це єдина команда в Європі, яка може робити дуже якісні зігнуті кристали. Там кристалами займається Андреа Мазаларі, а експерименти зараз проводить голова їх експериментальної частини, це Лаура Бондієра, яка буде після мене доповідати. І що вони зробили? Вони провели експеримент в тих умовах, які ми порадили. І справді, ось тут справа, праворуч – це результати моделювання, ліворуч – це результати експерименту. І ви бачите, що дуже добре корелюють результати теоретичні з експериментальними, як для тих умов, коли справджуються критерії Гріненко-Шульгі, так і для тих умов, коли має місце розщеплення пучка на декілька частинок. І вони змогли в одному експерименті показати симетричне розщеплення, а в іншому експерименті доказали, що може й несиметричне бути розщеплення пучка на декілька частин. Добре. Ще які експерименти ми у ЦЕРН ініціювали? Це другий експеримент з вимірювання ймовірності близьких зіткнень заряджених частинок у зігнутих кристалах. Дуже важливою є проблема близьких зіткнень, тому що якщо ми поставимо кристал на прискорювач, він буде вигорати. Це я маю на увазі, що в ньому будуть з'являтися дефекти та дислокації за рахунок того, що частинки, які через нього проходять, вони втрачають у кристалі енергію та деформують кристалічну ґратку. Тому, якщо ймовірність близьких зіткнень буде дуже високою, то кристал буде швидше вигорати. Його потрібно буде дуже часто змінювати. І ось ми розглянули залежність ймовірності близьких зіткнень для різних механізмів, для площинного каналювання та стохастичного відхилення, тобто для руху у полі кристалічних атомних площин зігнутих та для руху у полі зігнутих кристалічних атомних ланцюжків. І показали ось тут на графіку, що стохастичному механізму тут відповідає кут θY initial, який дорівнює нулю. То для стохастичного відхилення
ця ймовірність близьких зіткнень буде набагато меншою, ніж для площинного каналювання, випадок якого має місце, коли цей кут є дуже високим. І ще показали, що буде проміжна, дуже цікава область, де буде пік цієї ймовірності, та далі будуть осциляції. Знову такий експеримент було проведено у ЦЕРН у 2016-му та інший у 2018 році. В першому експерименті вони підтвердили нашу ідею про те, що насправді тут чорним показаний випадок площинного каналювання, ймовірність близьких зіткнень у цьому випадку є вищою за той випадок, коли має місце стохастичне відхилення. А в іншому експерименті вони дослідили оцю проміжну область. Вони змогли побачити пік у проміжній області, але ще не побачили осциляції, їм точок експериментальних не вистачило. Але вже скоро буде повторний експеримент, де вони планують дослідити і осциляції. Так, це я не буду розказувати. Так, що стосується вимірювання аномального магнітного моменту, я хотів декілька слів сказати, що ось та ідея, яку запропонували Берешевський та Любошець, зараз може бути застосована для вимірювання аномального магнітного моменту дуже вже короткоживучих частинок. Перший експеримент у 90-х роках у Сполучених Штатах Америки був для сігма-гіперонів, але вони ще досить довго живуть. А ось лямбда-С баріони, вони насправді є дуже короткоживучими, і для них вже тонкі кристали. І такий напрямок теж наша група проводить. Цим займається найбільш щільно Олексій Фомін, Олексій Сергійович Фомін. Він декілька років працював у ЦЕРНі, зараз працює в Орсе у Франції і займається саме цією задачею. Може, через декілька років вдасться провести експеримент з вимірювання аномального магнітного моменту цих частинок лямбда-С баріонів. Ну і наприкінець декілька слів хотів сказати про негативно заряджені частинки. Я до цього вів доповідь лише про позитивно заряджені, а що буде з негативно зарядженими? Не враховується тут теплові коливання атомів, некогерентне розсіювання на таких коливаннях, але його можна ввести. І якщо це зробити, то ми отримуємо довжину кристала, на яку частинки зможуть пройти у режимі стохастичного відхилення від радіуса вигину кристала. Тут Cm квадрат – це якась стала, L – це теж якась стала, тобто тут важливим є радіус вигину, який у знаменнику, ще раз у знаменнику, знаходиться в квадраті, та плюс ксі. Ксі – це коефіцієнт пропорційності між середнім кратного розсіювання та товщиною кристала. Чим більшим є це ксі, тим більшим є некогерентне розсіювання. Якщо його б не було, то частинки відхилялися б до таких товщин кристала, які були б пропорційними до радіусу вигину у квадраті. Тобто параболічна залежність мала б бути. Але якщо враховувати це ксі, то в нас буде вихід на константу. І справді, це ми можемо побачити з графіку залежності довжини кристалу, на який відхилюється якась обрана частина частинок, від радіуса вигину. Якщо будемо дивитись на синю криву, то це буде випадок, коли нема теплового розсіювання, нема некогерентного розсіювання, і бачимо параболічну залежність. Але коли ми враховуємо вже некогерентне розсіювання, йде вихід на константу. І для позитивно заряджених частинок насправді можна знехтувати цією літерою ксі. Чому? Тому що вони не підходять дуже близько до кристалічних атомних ланцюжків або площин, а крануються. Вони відбиваються від позитивно заряджених ядер атомів. А ось негативно заряджені частинки, вони навпаки підходять дуже близько, тому що має місце притягування атомних цих частинок атомними ядрами, і тому це ксі для них дуже великий є. І що це буде означати для кутів відхилення, на які можна відхилити частинки? Якщо ми таку товщину поділимо на радіус вигину кристалу, то можна побачити, що буде максимум у залежності максимального кута відхилення від радіуса вигину, який буде
на якомусь оптимальному радіусі вигину кристалу. Тобто існують оптимальні умови для відхилення негативно заряджених частинок за допомогою стохастичного механізму відхилення. І ми їх знайшли їх залежність від енергії. На цьому я теж зупинятися не буду, бо час вже спливає. І таку ж саму задачу вирішили і для площинного каналювання. Мабуть, на цьому все. Дуже дякую за увагу. Які є питання? В мене є невеличке питання. Можна на слайд 7? Зараз. Так. Другий рядок. Що це за L? L велике – це довжина кристалу. Тобто, якщо ми кажемо про усереднення по осі Z, звісно, добре було б, якщо б кристал був безмежним, і ми проводили таке усереднення. Але він є кінечних розмірів, тому ми повинні не тільки проінтегрувати, та ще й поділити на довжину цього кристалу. Звісно, якщо точно тут інтегрувати, то будуть якісь краєві ефекти, і якщо ви бажаєте отримати аналітичний вигляд для потенціалу, то це буде доволі важко. Але враховуючи, що кристал є дуже великим стосовно тієї відстані, на якій потенціал атома дуже добре екранується, то насправді, коли ви будете отримувати аналітичну залежність потенціалу від координат, можна вважати, що кристал є безкінечним. Поняв. І слайд 16, там теж є невеличке питання. Так. Подвійне середнє значення оператора спінної частинки. Так, я на цьому не дуже зупинявся, бо ви ще не проходили рівняння Бергмана, Мішеля та Телегді. Тут, так, це насправді подвійне середнє значення оператора спінної частинки. Але що тут є ключовим? Це те, що напрямок спіну, ви тут бачите, що це вектор, пов'язаний з тим магнітним полем, в якому рухається частинка. І саме з магнітним полем у системі спокою частинки. Ось коли ми кажемо про перетворення магнітного напруженості магнітного поля та електричного при переході від однієї системи відліку до іншої, то кристал він є немагнітним, тобто напруженість магнітного поля дорівнює нулю. І ось перший доданок тут нульовий. Але другий доданок, він враховує вже електростатичний потенціал, і ми бачили, що він є доволі великим у кристалі. Крім того, ось тут L – це те ж саме, що до L написано. Це швидкість частинки поділити на швидкість світла, майже одиниця. Але ми бачимо, що, по-перше, є дуже великою величиною, порядку 10 у 10 для потенціалу атомних ланцюжків, та ще й гама стоїть перед оціми дошками, а гама – це для високоенергетичних частинок є дуже великою величиною. Тобто ключовим тут було показати, що для кристалу, який не є магнітним, теж може бути магнітне поле в системі спокою частинки, яке звідки береться? З електростатичного потенціалу внутрикристалічного. Дякую за запитання. Дякую. Ігор, будь ласка, колеги, можливо, ще студенти запитання до Ігоря? Можна запитання по графіку? Там, де радіус 30 метрів вигину. Я хотів спитати, тут? Наприклад, тут, так, ось тут пусть буде. Ви казали, що якщо в нас невеликий вигін, то ми можемо якби розділити пучок, так? Якщо в нас радіус вигину є маленьким, ось дивіться, критерій Гірненко-Шульги, де він тут записаний, ось він про що каже. Якщо
ось цей параметр є маленьким, то буде відхилення частинок, вони не будуть виходити з режиму стохастичного відхилення, вони будуть відхилятися на повний кут вигину кристалу. А що в цей критерій входить? L маленьке – це якась стала. L велике – це товщина кристала, це параметр. R – це радіус вигину кристала, теж параметр. Тобто, коли відношення товщини кристала до квадрату радіусу вигину є маленьким, то буде мати місце відхилення. Якщо ж радіус вигину ми зменшуємо, то цей параметр в лівій частині критерію в нас стає великим. І вже ця нерівність не виконується. Що в цьому випадку буде? В цьому випадку частинки будуть виходити з режиму стохастичного відхилення і будуть кудись подіватися. А куди саме вони будуть переходити до режиму площинного каналювання в нахилених площинах. Тобто вони ось такою синусоїдою почнуть рухатися між сусідніми нахиленими площинами. І саме тому ми бачимо при малих значеннях радіуса вигину, знов радіус вигину у знаменнику знаходиться в тому критерії, то при малих радіусах вигину ми будемо бачити, що частинки вийшли з режиму відхилення і не відхилилися на повний кут вигину кристалу, а перейшли до іншого режиму і вже відхиляються не тільки у напрямку ікса, а й у напрямку осі ігрек. Також, а якщо в нас великий радіус, то в нас спостерігається якесь розширення пучка чи щось таке? Так. Великий радіус – це картинка, яка зліва нарисована. Так. Тут ми бачимо, що є розширення пучка як у напрямку X, так і у напрямку Y теж буде розширення. Але все ж таки більшість частинок, оцей червоний колір, вона буде відхилятися саме в напрямку вигину кристала. Тобто ось цей червоний колір, добре калімована частина пучка, вона буде відхилятися на повний кут вигину кристала. Дякую, зрозумів. Добре, ну я думаю, що додаткові питання вже можна буде задати Ігорю безпосередньо. Якщо вам потрібно буде, я вам дам його контакти, таке інше, можна задавати питання. Ігор завжди відповість, він відповідає на всі запитання, які до нього ставляться. Владислав Гручів, будь ласка, запитання? Влад, чи ні? В нього ж проблеми з мікрофоном, мабуть, він в чат пише. Ну добре. Я думаю, що ми можемо продовжувати. So, I can see Laura is already here. Laura, are you here with us? Yes, I'm here. Hello, Laura. So, dear students, next talk will be in English, and you already heard the theoretical approaches for channeling experiments, for collimating charge particles in the different theoretical approaches. And now Laura is going to tell you more about experimental parts, right, Laura? Yes, because I'm an experimentalist. Yes, so now you will hear the projects connected with channeling. So Laura is the head of experimental group, which works with our team from Kharkiv. Actually, Laura is representative of Ferrara University in Italy, and she'll tell you about projects which are ongoing there and with us. Okay, so Laura, please. Can I share my slide? Yes. Can you see it? Yes, we can. Okay. Awesome. Okay. So, first of all, I would like to thank the organizer for the invitation. I'm very happy to be here online from remote with you. And of course, from Italy, we are really worried about the situation in Ukraine, especially me, that I'm strongly connected with Kharkiv, and I visited Kharkiv 9 years ago during my PhD. And so I'm glad to be here. So today I will speak about the channeling experiment we conduct and collaborate with in international laboratories. First of all, I'm
I work in Ferrara, and I'm a researcher at the Italian Institute for Nuclear Physics, and of course at the University of Ferrara. But Diana Fan, so the so-called Italian Institute for Nuclear Physics, was born in 1951, created to continue the School of Fermi, that of course during the Second World War was stopped, and Fermi left Italy to go to America. In the same period, Diana Fan began to participate to the research activities in CERN and was one of the founders, basically, of CERN. And today, the institution has about 60,000 scientists that works in laboratories and in university. In fact, Diana Fan has four national laboratories, the pink one, these four, and 20 sections. The section of INFN are inside the Department of Physics in different university. The topics are particle physics with acceleration, so on CERN, searching of antimatter, matter and dark matter and so on, astroparticle physics, nuclear physics, theoretical physics and technological resources such as medical physics, hardware technologies, and quantum computing. The INFN Ferrara is located inside the Department of Physics of the University of Ferrara. So Ferrara is a small town with about 130,000 inhabitants in the north of Italy, and is well located between Bologna, 50 kilometers, and Venice. So 80 kilometers. So you may not know Ferrara, but of course you know Venice. The laboratories are in Frascati in Rome, and in Catania in Sicily, in Padua, and the most famous is under the mountain of Gran Sasso to research on neutrinos and dark matter, basically. Ferrara is for students to know that Ferrara is a UNESCO heritage cities because a medieval cities with the medieval castle and the complete medieval city center, and is very famous for different festivals like the balloon festival. The Palio of Ferrara is the oldest one. We have Mille Miglia that has a vintage car race in the war, and the Baskers festivals. Ferrara was founded in 1391, and in the 15th and 16th centuries, during the most important period of the Este family that dominated Ferrara, Copernicus studied here, and many others, important famous mathematician, man of letters, poet, philosopher, and jurist. In the master degree in physics, we have internship and international research centers such as Jülich in Germany, but also Jefferson Lab and SLAC in US, and Fermilab also, and CERN, of course. So after the degree, there is a PhD course that usually one position per year with a scholarship is reserved for graduate student abroad. So it can be interesting for you. And we have a doctorate school with also residential college, so you can be connected with all the other students. And the research areas start from physics of fundamental interaction, condensed matter, astrophysics and cosmology, but also theoretical physics, energy and environment, and medical physics, and didactic of physics and scientific dissemination. We have strong collaboration with Diana Fan. As I told you, I study in University of Ferrara, but I want a permanent position at Diana Fan, but I am in the same building, so of the Department of Physics. And we are strongly connected with international labs, so CERN, DAISY in Hamburg, IHAP in Beijing in China, JLab in US, Fermilab in US, MAMI and COSY in Germany. There is also a national doctorate school in accelerator physics. I'm part of the school is in Rome, Sapienza,
But one can conduct research activity in remote site, also in Ferrara. This national doctoral school is and the deadline is the 25th of August, if you are interested in. And then we start about what I do. So I'm the head of a team of experimentalists of INFM Ferrara and University of Ferrara. And we have a lot of collaborators in crystal channeling in Italy, like Padua, Milan, Sapienza in Rome, Frascati, but also many external collaborators like CERN, MAMI and DESI in MBN in Germany, SRF in France. Irene Gelot Laboratory in Orsay. I think that there is another talk after me from colleagues in Orsay and Kharkiv and Minsk and so on. The NFN expertise is a combination of high energy accelerator and solid state physics. So we can develop innovative ideas and research activities in channeling, in crystal channeling, design setup for channeling experiment, manufacture and characterize the crystal, data analysis and simulation, also in collaboration with other team like the Kharkiv team. So we are involved in channeling activities for about 20 years. So we have a lot of experiment in CERN, in Geneva, in MAMI and DESI in Germany, in the Stanford Linear Accelerator Center in US. And we obtained a lot of funding from European project, from the European Research Council. We do experiment in international labs, like MAMI in Germany with sub-GeV electrons, in the Stanford Linear Accelerator Center with multi-GeV electrons and positrons, at DESI in Germany with 6-GeV electrons and positrons, and with very high energy particles in CERN, and also do some characterization of crystal with X-ray, hard X-ray in the synchrotron, the most powerful synchrotron in the world, in Grenoble, SRF, the European synchrotron. So you have seen the talk of Igor Kirillin about channeling bent crystal that can be used in hadron beam collimation and extraction, but also spin precession, and channeling radiation of electrons and positrons can create intense sources, beam extraction and a positron source for future electron-positron collider. And the strong crystalline field can be used to realize the compact detectors for high energy physics. So we are collaborating with an experiment in CERN. So we are part of an NX62 in CERN to develop detectors based on oriented crystals. So we start from channeling in bent crystals for beam collimation and extraction at CERN and spin precession of short-living particles. So you already seen the talk of Igor, so you know that in crystal you can recognize some specific directions or planes. And if a charged particle has a trajectory oriented with some specific plane or axis, the particle can be trapped in what's so called channeling regime. Positive particle oscillate between plane or axis, electrons and negatively charged particle oscillate around plane or axis since they are attracted toward positively charged nuclei. In 1976, Siganov proposed that if the crystal is bent, you can deflect a channeled trajectory. So you can use bent crystals in particle accelerators to collimate and extract particle beams. So we started to collaborate in the possibility to use bent crystals to steer the LHC multi-TeV hadron beam. So the LHC, the Large Hadron Collider, is the world's largest and high energy particle collider and the largest machine in the world. It's a tunnel of 27 kilometers and it reaches about 7 TeV per beam. So
usually to deflect the particle, to maintain the particle in a circular trajectory, you use 20 Tesla super magnet, 20 meter long. But then with the using bent crystal, you can use a bent crystal 4 millimeters thick that is equivalent of a field of 100 to 1000 Tesla to deflect the particle beam instead of using a magnet. Of course, not all the beam is deflected because you have not 100% efficiency, but for some application, it's very interesting. For instance, you can extract part of the beam, what is so-called the halo of the proton beam, and to extract and go, like, I don't know, to detectors. Indeed, the band crystal can deflect the particle of one in a desired direction, avoiding the creation of secondary and tertiary halos. Because usually the standard collimation is made as such. You have the beam. After some time, the beam becomes larger, so it creates what's so called a halo. And this halo can eat the important part of the beam, like the magnets, and so creating the, like, creating some problem to the superconductive magnet. So you have to eliminate this halo. And usually you put an amorphous scatterer in the halo of the beam. The halo is scattered, and then there is a series of other scattered, and then you have an absorber to absorb the halo. The problem is that a part of the halo remains in the beam, and then this can create a problem, especially if you want to increase the luminosity, so the intensity of the beam, for the so-called high luminosity LHC, especially when you use lead ions instead of protons, because lead ions create a series of shower and fragmentation in the scatterer. But then you can use a bent crystal to deflect the halo directly to the absorber without creating any problem. And with just 4 bent crystals, 2 for the horizontal collimation, other 2 for the vertical collimation of the beam, you can remove the halo of the beam without problem in the machine. In Ferrara, we produce bent crystals with silicon for the collimation. We add basically a contract with CERN. They bought us several crystals of silicon with thickness of 4 millimeters along the beam and bending of 50 microwatts. And these crystals are installed to study the future collimation of the high luminosity project. In Ferrara, as I told you, we have solid state physicists that work in the clean room with realizing crystals and characterizations through high resolution X-ray diffraction, white light, and piezo interferometers. And we have photolithography equipment for silicon and chemical etching and nano imprint. So there is part of our team that produce and characterize crystals. As Igor introduced to you, another possibility instead of using planar channeling is axial channeling and stochastic deflection to deflect the particle beam that was proposed by Grinenko and Shurgai in 1991 and observed by UNI in collaboration. We did an experiment at the extracted line of CERN superproton synchrotron in which you can use the primary 400 GeV proton beam extracted directly from the superproton synchrotron. So this is the chain at CERN. So you have the superproton synchrotron that inject the proton in the large hadron collider. But of course, you can extract the 400 GeV proton from the superproton synchrotron and direct to the so-called Nord area in which there are different targets and you can create extracted lines. So we did experiment in the extracted line using a simple setup made of plastic scintillator as trigger, silicon detector
to measure the incoming particles track and the outgoing particle track from the crystal sample. The crystal sample is mounted on a very high precision goniometer with the possibility to align the crystal axis with the beam with the resolution of about 1 microrad. This is the result already presented by Igor, in which 400 GeV protons interact with a 2 millimeter long bent silicon crystal in axial orientation, in which you can see for two different bending radius, 30 millimeter and 7 meter, a deflection of particle at the exit of the crystal that is a nominal bending of the crystal, so they remain along the axis in stochastic deflection, and some capture in skew planes, what's called skew planes. And this can be used to, as a beam searer, of course, because 100% of the beam is deflected, and of course as beam splitter, because you create 1, 2, 3, 4, 5, 6 different beams starting from one. And then we did experiment with 120 GeV electrons and positrons, also available at the started line of the superproton synchrotron, with two different bent silicon crystal, 2 millimeter long, with different axis orientation, 110 and 111, and two different bending radius, 22 meter and 11 meter. And you can see the difference between electrons, in which you have basically all the beam that is deflected as a whole. And as for protons, with positrons, you have always these capturing skew planes. And this is the experimental result, and this is comparison with simulation. Since planar deflection could be highly inefficient to steer TV negative beams, axial deflection could be really a good option to deflect TV negative particles and also multi-GV negative particles, because you see that all the beam is deflected, also in case of electrons. Then, and as Igor highlighted, we are involved in spin perception experiment with bent crystal. Spin perception of polarized particles traveling through a bent crystal was theorized in 1979 by Barishevsky. And it was proposed as a technique to measure the magnetic dipole moment of unstable particle and first measure the sigma baryon magnetic dipole moment in a Fermilab using a bent crystal in 1992. Now we are involved in a European project at the Large Hadron Collider, in particular at the LHCb experiment in the Large Hadron Collider, to search for a magnetic dipole moment. To search for a magnetic dipole moment in short living particles. Indeed, the fundamental particles we know that have non-zero magnetic dipole moments, like electrons, quark, and so on. Composite particles, such as hadrons, have magnetic dipole moment that depends on their constituents, so like proton and neutron that are made of quarks. There is no experimental evidence of an electric dipole moment, ADM, of any fundamental particles, and limited experimental data for magnetic dipole moment and electric dipole moment of unstable particles, such as tau and the Chern lambda. Permanent electric dipole moment means that electric dipole moment violates parity and time reversal, and so is connected with CP violation if you assume the CPT to be not violated. Standard model CP violation allows to very tiny electric dipole moment. So for quarks, for instance, is less than 10 to the minus 31 e per centimeter.
Observation directly of electric dipole moment in fundamental particles is a direct evidence of physics beyond standard model, because the value of the standard model is so small that it cannot be measured. So if you measure electric dipole moment in fundamental particles, it means that there is an evidence of physics beyond standard model. That is what all physicists are searching now. All particle physicists are searching physics beyond standard model. In this experiment that is called dipole B, at LHCb experiment, you can extract the B mallet with a bent crystal, then this deflected beam arrived to the deflected beam of 60 eV proton, arrived to lead target, sorry, a tungsten target, in which you create a lot of particles. Some of these particles are lambda charm particle, and then this lambda, the charmed lambda, enter in a very long band crystal, in which, as in a magnetic field, the spin of the lambda precedes. Why using a bent crystal instead of using a bending magnet? Because these particles are short-living, so they cannot survive the enough length inside a dipole magnet to have a spin per section that can be measured. So we use a bent crystal to act as a bending magnet in which the spin of the particle can proceed, and you can measure the precession of the spin. So you can measure, and there is a trace of precession in the transverse plane, this red one. So the spin at the beginning of the bent crystal is in direction Y, and then start the precession in the direction, the plane YZ. And in this direction is due, the black one is due to magnetic dipole moment. If a red signature occurs, it means that we measure electric dipole moment. And this will be, of course, very important. Then I want to keep you in mind that experiment at different energy means that you have to optimize the crystal parameters. Why? Because the channeling length, that is the mean free path after which a channeled particle exits from the channel because of scattering with nuclei, decrease when you decrease the particle energy, or increase if you increase the particle energy. So shorter crystals are needed to deflect particle at sub GV and GV energy. So shorter crystal than the millimeter long that we use in CERN. So for instance, we did an experiment to deflect particles, 20 GV electrons and positrons at the Stanford Linear Accelerator Center at San Francisco in US, and we used a 60 micrometer band C crystal. And so we could really deflect the 20 electron and 20 GV positron beam. And at MAMI, with sub GV electrons, with 855 MeV electrons, sorry, I forgot to put the energy here, but it was 0.855 GV. We use 15 micrometer thick band crystals and germanium also, that are the thinner band crystal never realized before, so it's very small. And really we could deflect, so this is a camera. So what we see in the camera, and when the crystal is in planar channeling, we have this spot of beam deflection. And we could deflect 40% of the beam. So this very short band crystal can be used to extract electrons and positrons in accelerators. For instance, there is a proposition to extract the halo of the 6 GV electron beam at the Daisy synchrotron in Hamburg in Germany. This can be used to realize extracted beam lines for fixed target experiment, and also the positron extraction
at the Daphne accelerator at INFN and can be useful to reduce the background for fixed target experiment, for instance, the PADME experiment about a dark matter at Frascati. But now we are strongly involved in the possibility to use channeling and especially channeling radiation in crystal to realize positron source for future electron positron collider. So there are a lot of colliders that are proposed in future, and most of them pass from electron and positrons, like the International Linear Collider, the Compact Linear Collider, but most important of all, the Future Circular Collider that is proposed at CERN as a larger collider than the current Large Hadron Collider, so a 100 kilometer long collider. And the first step that was highlighted 1 year ago by the European Strategy for High Energy Physics is the next collider could be an electron positron collider. So it's important to have intense positron source for this kind of collider. Usually, conventional and polarized positron source are made as such. You have an electron beam that impinges of a long amorphous high atomic number target in which the shower is initiated. So electrons emit photons, the photons convert in pairs, and then you capture the positrons at the edge of the crystal. Then you can use channeling radiation in which you increase the photons, and then you have more positrons at the exit of the target. But recently it was proposed to use something that's called hybrid crystal-based positron source, in which you separate the radiator. So you have the electron beam impinged on a very thin radiator that emit mostly photons and just a few photons convert in pairs. And the photons impinge on a second longer target after which you collect only the positrons. This is the option, sorry, of the future circular collider. And for linear colliders, since you need much more intense intensity, you want only photons that impinge on the amorphous convertant, and then you put a magnet to sweep away the pairs. Why you have the need to separate the radiator and the converter? It's because the main concern for all positron sources is not only the number of positrons, so the yield of positrons you create, but the energy deposited in the target and the peak energy, the position density, so the PDD inside the target. So if you want intense positron source, you need a target that is not destroyed by the intensity of the electron beam that impinged on it. So using this hybrid source, you have an enhancement of photons in the crystal radiator in channeling condition. That means then these photons then that go to the amorphous target increase the number of pairs. You have a very high rate of soft photons. You see that here you have a very high rate of soft photons compared to amorphous target. That means you create soft positrons. So the positron spectrum is such, so you have a lot of soft positrons with energy less than 100 MeV. These soft positrons are easily captured in the matching system device for the capture system. And you have the decrease of the peak energy deposition density in the converter target. We made an experiment at DESI in Germany using 5.6 GeV electrons and the tungsten crystal 2.24 millimeter thick, that means less than one radiation length. And we see an enhancement of energy loss, so an enhancement of radiated energy compared to the random spectrum. The orange one is random, the blue one is raxial. But what is most important, we measure an enhancement of the number of photons. So we see that
really the photon, the number of photons generated is larger in case of axial channeling orientation compared to random orientation. So we use this data to simulate the possibility to have an hybrid crystal-based positron source for this future circular collider. That is, this one is proposed in CERN. So it's much larger than the current Large Hadron Collider. And we are collaborated with the leader of this positron source, that is Irina Tchaikovska of the Arinjo-Rotkuri Laboratory in Orsay. So we did a distinct study for the 6GV case, and we compared the conventional sources with the hybrid one, in which a 2 millimeter crystal and is separated by the 10 millimeter amorphous converter compared to the 17.6 millimeter conventional amorphous converter. And we will see that the production rate is basically the same. So 15 positrons, 4 electrons, but the energy deposited inside the target and the peak energy deposition density inside the target is much less. So it's for the PDD is 63% less than in the hybrid scheme. That means that you can increase the intensity of the positron source with less problem in the target compared to conventional scheme. So really this possibility is considered by the future circular collider. Then I go to the last topic of my talk. So the strong crystalline field and the possibility to realize ultra-compact detectors for the high energy and the high intensity frontiers. And our collaboration, we are now part of an XST2 experiment and a CLEVER collaboration at CERN. When electrons are moving along a crystal axis in the lab frame, so this electric field called E is like Lorentz contracted and can reach at very high energy the critical Schwinger-QED field, in which the emission of bremsstrahlung radiation is strongly increased. So at very high energy, you see here 120 GV electrons aligned with the 110 axis of 2.8 millimeter long germanium crystal. You see that in case of amorphous, you have a standard bremsstrahlung spectrum in which it is peak around zero energy loss, zero GV for energy loss. But when you are in axial condition, you are peak around 95 GV. This means that you have a strong increase in the energy radiated by electrons due to this strong axial field. But this occurs also for pair production. So very high energy photons aligned with the axis of a tungsten crystal. You see that the pair production is increased 4 times for 100 GV and 150 GV photons if compared to random orientation of the tungsten crystal. This means that you have decreased the radiation length of the material. The radiation length is basically the length after which a photon converts in pairs, more or less, and after which an electron and positrons has lost most of the energy. So it's the length which characterizes, so it's your brick that characterizes the length of the electromagnetic shower inside the material. If you reduce the X0, so the radiation length of the material, you have a reduction of the shower length. So in amorphous material, this is the shower, and in an oriented in a detector made of oriented crystal, the shower length is reduced. This means, this strong field can be really found in nature, like in magnetars and in accelerators, in future linear colliders, in heavy ion colliders, in strong laser. But in crystal, you can reach this strong field regime
very easily with not so high energy. The novel idea is that we had is to use the strong crystalline field inside inorganic scintillator crystals that are currently used to build big detectors, big calorimeters for energy physics. For instance, this is the end cap of the compact muon solenoid, so the CMX experiment at CERN, one of the two that discovered the Higgs boson, is made of thousands of Lytton state crystals. So the idea is, what happens if we orient these crystals with the beam? That we can reduce the shower length, so we can reduce the volume of the detector with cost reduction and interested application in particle and astroparticle physics. So we did an experiment at CERN with 120 GeV electrons and positrons with Lytton state crystal. So we oriented the crystal axis with the beam direction. The red are the oxygen, the yellow are the lead, and the blue, light blue are the tungsten atoms. So we oriented the beam with the crystals. And what we measure at was for germanium is enhancement of energy loss. So we did the simulation and we see that in case of oriented Lytton state crystal, you can decrease the length of the shower, maintaining the maximum at the beginning of the depth of the crystal. And so the possible application are an ultra-compact calorimeter made of oriented crystal for fixed target experiment. Why fixed target? Because of course you need to orient the crystal within a few milliradians with the beam. These experiments are intrinsically forward, and so you are oriented by nature, and you want to decrease the volume of the calorimeter. So we are collaborating with an XCC2 and Clever experiment on rare kaon decays at CERN, but also in dark matter research to realize compact active beam dance with increased sensitivity to LiDAR matter such as dark photon. And in astroparticle physics, you can think to point a telescope like the Fermi telescope toward a source, and you can contain the gamma rays showers for gamma rays larger than 100 TeV in a quite compact volume, reducing the necessary weight and cost. I want to speak about the current application we are developing in an XCC2 and Clever experiment at CERN. So an XCC2 in an experiment dedicated in a fixed target experiment dedicated on new physics that study the rare processes and the evolution of the universe. Kaon decays allow to search of new physics. New physics that means beyond standard model, without the need to go to very high energy, to push to the energy scale above TeV, because there are amazing implications in our understanding of the universe, such as the weak interaction, of course. There are, so the unitarity triangle for the kaon sector is such, with different branching ratio processes. And XCC2 is studying the branching ratio of very rare decay of K+ in pions and neutrino antineutrino. But also we want to study the K-long, so the neutral branching ratio in pi zero neutrino antineutrino. These are very rare, so you need a very complex precision measurement, which require bringing the high energy physics technology to its finest. But of course, if you can measure a very tiny difference in the branching ratio you measure from theoretical branching ratio from standard model, it means that you have an hint in the presence of new physics. The NXCC2 that is measuring the decay of K+
is in the north area at CERN. So as I showed you before, is an extracted line from SPS, the superproton synchrotron. And it's very long, a fixed target experiment. This is all the area of an XCC2. So the 400 GV proton beam arrive to a target and create a lot of particles. Some of these particles are K+, so charged kaons, and one of the decay of this kaons is in P plus, so in pions plus, neutrino, antineutrino. The problem is that you cannot measure, of course, the signal of neutrino and antineutrino. So it's very important to measure this pion with a lot of detectors, so Lerching-Olvito, the tracker, spectrometer, and so on. In order to get 100 events of K plus in pion, neutrino, antineutrino, you need 10 to 13 K plus decays. So you see, it's very rare, and you have to be very precise. And XCC2 is currently running to increase their statistic to arrive to this 100 K plus going to pi plus neutrino, antineutrino events. But then, to understand the physics of kaon, we need to measure the other rare decay. So it's kaon, that is neutral K, in pi zero neutrino, antineutrino. The problem is that you have new challenges for this, and we have proposed a new experiment called CLEVER about the study of this rare decay. Because the new challenge is to control the background. That is very complicated. Because you have this K-long neutral, you can sweep away all the charged particles using magnet. But of course, inside this neutral beam, there are very few K-long, a lot of neutrons, a lot of pi zero that goes in gamma-gamma. You have a strong background from a much less rare decay of K long to pi zero, pi zero. And K long to pi zero create four photons. Why? The decay you want to measure, K long in pi zero, neutrino, antineutrinos, have only two photons because you cannot measure the signal of neutrino, antineutrinos. So you have to pay a lot of attention in measuring such photons, because if you miss one of the photons, two of the photons, you can think that you have a K-long going to pi zero, neutrino, antineutrino, but instead it was a K-long going to pi zero, that create four photons, okay? So you need to measure these photons with very high attention, but and you use this small angle calorimeter to do this, the so-called SAC, small angle calorimeter. So you need a very high performance electromagnetic calorimeter with small angle, with 2 milliradians of angular acceptance to reconstruct the pi zero coming from K long. So pi zero goes to gamma gamma. So you need to veto any extra photons, additional photons with very high efficiency. But you don't want the neutrons that are in your beam to interact much. So you need a calorimeter that is smallest as possible, but very efficient in converting photons. So you need the ratio between the radiation length, that means basically the length for conversion of photons, divided by the nuclear interaction length, that is the length in which you convert the neutrons, that are hadrons, of course, as small as possible. This can be achieved using high atomic number oriented crystal with reduced radiation length. And you need the Cherenkov redshift for time resolution. And then we propose to use one of these two kinds of crystal, Litton state, that is a scintillator crystal, can be readed by Cherenkov, and
lead fluoride that is a pure Cherenkov crystal, and this can be the crystal based, the oriented crystal bay calorimeter for Clever, with the first layer of 100 crystal oriented along the beam direction. So in conclusion, channeling of charged particle beams in band crystal can have application in the LHC collimation at CERN, but also for spin precession, for sorts of physics beyond standard model, and in beam extraction from electron and positron accelerator. Channeling radiation has an application in intense beam and positron sources realization, and strong crystalline field can be used to realize ultra-compact calorimeters with application in fixed target experiment at CERN, especially in an X62 and Clever experiment. So crystals are tools for a lot of application in high energy physics, and we are confident that new adventures and surprise await us in this exciting and research field. So thank you for the attention. Okay, thank you very much, Laura, for this great overview. Okay, dear students, maybe you have any questions to Laura? Well, you said in the beginning about the history of Italian education. Do you have an internship program or an exchange program? I'm interested. Yes, I think that it can be easily done. So we are open to accept students, and we can help them to stay in this building for other students, of course, and we can repay some, we can have some funds to support the student during the visit. So it can be very easy. We are open. If you need more information, you can send me an email. So the director of the department and the director of this doctorate school, we are very lucky because it's Vincenzo Guidi, the full professor that is the head of our team. So now he's much less involved in the research, because and I am the head of the research team, experimental research team. But of course, we are open to invite you, and there are funds for this. Okay, so actually I want to say, if Nikita asked about internships, Laura proposed already the internship for our student Polina, but she wasn't able to come. So I think this option is still open, right, Laura? Yes, it's completely open. And yes. We can easily have some fun, some support for the student, of course. Yes, so if you are interested in these topics, which Laura and Igor told you, so you can speak with me or with Igor or with Laura, and we can maybe somehow provide a 2 weeks internship right in Italy for those who are interested in these topics. Yes, absolutely. Great. Okay, so that is the point why we are here, to discuss and to propose you ways to continue your careers. All right. Thank you very much, Laura. Thank you very can much. Can I ask one question, please? Oh, okay, of course. More questions. Can you please explain how do you create bent crystals? Yes, of course. I try to arrive at... there are different methods, I would say. But first of all, we start, okay. Yes. No, basically, okay, is better. There are different types. I just try to mention one, that is one for the LHC collimation. And what I wanted to say just for you is that we sell 6 of these crystals to CERN, and to be accepted to go in the Large Hadron Collider, to go inside the beam,
this crystal has to pass a lot of tests, like stress tests, eating tests. So it was really complicated, but they passed. So basically, we start from a silicon wafer. With the dicing machine, we create like a strip. You see, this is a strip. This strip is put on a mechanical bending, you see? So you curve the strip with the primary curvature in this direction. This primary curvature, because of the theory of elasticity, creates a secondary anti-elastic curvature in this direction. Okay, you can control completely the curvature. You can characterize with X-ray diffraction, and the beam impinge here far from the mechanical holder. So you have no interaction with other things than the crystal. And so the beam is here in this direction. So we use this secondary curvature. So we impart and control a primary curvature, and we use the secondary one to deflect the beam. And we start from silicon wafer from microelectronics. Okay, thank you. Thank you. Okay, so more questions or comments? Okay, so let's thank Laura one more time. Thanks to you, and I'm very happy to see you. Yes, yeah, we are happy to see you too, Laura, and we believe we'll see you later. Okay. Yes. Okay. Surely. So thank you, Laura. Okay, guys, maybe we have. Шановні студенти, можливо, ви хочете коротенько зробити перерву, так? Дві доповіді послухали? Так, можна перерву. Давайте так. Почнемо. Сергій, ви вже з нами, так? Я з вами. Так. Сергій, давайте ми почнемо в 12.05. Нормально буде? Звісно. У нас тут просто вже кілька було до цього. Ребята, чуть-чуть 10 минут кофе вип'ють і 5 минут 12-го почнемо. Ну, если только кофе, то, конечно. Да. Все, ребята, 5 минут перерыв на кофе и начинаем в 12.05.
Так, ребята, ну, краткий перерывчик закончили. Давайте будем переходить к крайнему докладу. Значит, ну, действительно, вы прослушали два доклада по экспериментам по каналированию, получили, в общем-то, некоторое понимание того, каким образом может выглядеть ваше будущее, в как бы коррекции на то, какие у вас перспективы с точки зрения теоретической физики, да, которая вот развивается непосредственно у нас в Харькове, ну и также возможности реализовать теоретические расчеты на практике в эксперименте, которые проходят в основном за границей, ну, например, в Италии. Ну, как бы вы понимаете, что ни одной Италией мы ограничены. А следующий у нас докладчик Сергей Барсук. Он является представителем университета Париж-Сакле и также основателем и куратором совместной франко-украинской программы, в рамках которой происходит подготовка студентов, связанных с исследованием ядерной физики. Значит, наши студенты ездят на двойные магистерские программы во Францию, то есть таким образом получают возможность защищать два магистерских диплома одновременно, один на физико-техническом факультете, а второй параллельно во Франции. Ну и действительно под руководством сотрудников университета Париж-Сакле дальше работать в сфере ядерной физики. Сергей, are you with us? Indeed, if you prefer me to speak English. I think we can use not only English. I don't know which language you prefer, because students are maybe clear in English or in Russian or in Ukrainian. Я вас спрашивал только потому, что вы начали представлять меня по-английски. Да, да, хорошо. Значит, ребята, пожалуйста, Сергей Барсук. Внимание, у вас, значит, есть возможность действительно тоже задать свои вопросы, поговорить о возможностях будущих проектов. Пожалуйста, Сергей. Хорошо, спасибо большое. Да, добрый день. Во-первых, вы видите ли вы мой экран? Видим, видим. Хорошо, спасибо. Дальше я вам предлагаю два формата, как поговорить в этот час, который у нас с вами есть. Формат первый. Я, конечно, приготовил большое количество слайдов, к сожалению, не по физике в основном, а вот как Филипп только что рассказывал, о различных форматах нашего сотрудничества, возможностях и так далее. Я могу вам их показать в качестве такого калейдоскопа, и дальше вы будете мне задавать вопросы. Формат второй. Если у вас есть какие-то конкретные интересы и вопросы, слайды мы отставляем в сторону, и мы с вами просто разговариваем. Окей. Ну, это очень приятно получать ответ «да» на вопрос «это или это». Скажите, как мы сделаем? Давайте я вам, наверное, покажу какие-то слайды, а вы в любой момент меня останавливаете и задаете вопросы на интересующие вас темы. Я буду показывать очень быстро, чтобы вам не надоесть. Хорошо. Значит, я решил показать вам какие-то слайды про мою лабораторию и про университет, потому что в анонсе, который был сделан, Сергей, и лаборатория, и университет оба неправильные. Сергей, я извиняюсь, вы уже показываете слайды? Да, а вы их не видите? Мы видим только вашу презентацию. Так часто бывает, вам нужно показать экран, а не приложение. А я не переворачивал слайды пока что. А, то есть... Вот так вот. Да, видите? Вот не, сейчас просто первый слайд. Discussion. А сейчас? Ничего не меняется.
Ничего не меняется. Хорошо, я тогда покажу экран. Да, то есть когда экран, оно сейчас часто что-то так стало у всех проблемы с этим. Надо показывать так. Экран, тогда проблем нету. Так лучше. Ну, мы видим первый слайд. Вот так, теперь так второй. Отлично. Очень хорошо. Вот, значит, я расскажу немножко про лабораторию очень конспективно, потом про университет и потом про какие-то наши совместные проекты, которые у нас на сегодняшний день объединены названием вот такой ассоциированной совместной лаборатории. Ну, во-первых, лаборатория, в которой я работаю, она достаточно молодая. Она была создана на базе 5 различных лабораторий в 2020 году, с начала 2020 года. Она объединяет какие-то большие группы научные, технические и административные и, в общем-то, объединяет около 800 сотрудников. Наверное, нам с вами более интересные на сегодня какие-то научные группы. Есть большое количество научных групп по физике высоких энергий. Это есть физика частиц, адронная физика и нейтрино. В физике высоких энергий, давайте я, наверное, покажу вам вот такую картинку, чтобы вас совсем сбить с толку. Здесь какие-то большие эксперименты по физике высоких энергий, в которых лаборатория участвует, и какое-то их развитие на временной шкале на ближайшие там 20 лет и дальше. И в первую очередь, конечно, это два больших эксперимента на Большом адронном коллайдере. На самом деле сейчас уже три, еще эксперимент Алиса, которая здесь в разделе адронная физика, не в разделе физика частиц. И дальше эксперимент в японском центре Кейкей, Бель-2. В общем-то, какие-то эксперименты нейтринные тоже. Локальные и в основном международные эксперименты. Дальше есть ядерная физика, тоже чистая ядерная физика и астроядерная физика. И здесь тоже большое количество в основном международных проектов, но также есть и проекты на ускорителях, которые находятся здесь в Арсе. Большое количество интересных технологий, например, лазерная спектроскопия, спектроскопия недостающих масс, гамма-спектроскопия и так далее. Это то, что, в общем-то, мои коллеги здесь чем занимаются. Дальше есть астрочастицы и космология. Тоже здесь большое количество разных тематик, которые вас могут заинтересовать. Тоже проекты по, в частности, по гравитационным волнам. Это из того, что какие-то модные сегодня проекты и быстро развивающиеся. Также достаточно интересная астроядерная физика, астрохимия, тоже, которая позволяет понять состав объектов. Проекты по космологии, тоже здесь список экспериментов, которые уже сейчас работают и которые будут запущены в ближайшие годы. Наконец, прямые поиски темной материи и достаточно интересные нейтринные эксперименты, которые базируются на болометрах, в частности, поиск безнейтринного двойного бета-распада. Дальше есть медицинская физика, в первую очередь это имиджинг, это в частности какие-то проекты, которые вот у нас был совместный проект в рамках ОНТЦ в течение 3 лет. Но здесь все гораздо шире, то есть это имиджинг и для онкологических лечений онкологии и здесь радиотерапия,
моделирование, которое идет рядом с радиотерапией, с протонной терапией. Дальше некоторые эксперименты, которые тоже дают, ну, которые являются прототипами будущих технологий вот, в медицинской физике. Дальше есть большая часть, которая энергия и окружающая среда, облучение материалов, радиохимия и так далее. Дальше есть большая группа теоретической физики, которая тоже работает вот с группами, с экспертами по ядерной физике, физике частиц, астрокосмологии, математической физике и так далее, и медицинской физике. То есть вы видите достаточно большое количество работ, которое между, ну, на стыке различных экспертиз. То же самое относится к ускорительной физике. Вот в лаборатории, в частности, вот лазерное ускорение развивается дальше. Оборудование для ускорителей, радиофреквенси, вакуумные поверхности, материалы, чистые материалы – это то, что, над чем работают в лаборатории. Ну и кроме того, есть достаточно большое количество технических сервисов, экспериментальных платформ и большое количество детекторных, детекторного R&D и создания новых детекторов. В действительности, вот на этих двух схемах, я даже не предлагаю вам их разглядывать, но это количество детекторных проектов, над которыми в лаборатории работают или будут работать и сейчас на уровне R&D. Более 60 детекторных проектов в лаборатории. Из больших экспериментов, из больших проектов в лаборатории это, например, калориметрия в Атлас-эксперименте, это Virgo, это оптические детекторы в экспериментах по изучению гравитационных волн, это электроника, и я покажу, может быть, чуть позже, люминометры в эксперименте LHCb, это Планк, ксенон, это огромная компьютерный грид в лаборатории, это ксенон, это поиск слабо взаимодействующих массивных частиц, гравитационные волны, Планк, ну и вот здесь показан тоже, показано измерение массы Хиггсовского бозона в Атласе, старое достаточно. В общем-то, это какие-то исследования, которые интересны, которые на сегодняшний день за которыми следят. В частности, вы знаете, за открытие Хиггсовского бозона дали Нобелевскую премию в 2013 году. Четырьмя годами позже за первое обнаружение гравитационных волн. Дальше, после первого обнаружения, вы видите уже достаточно много новых данных, в частности, какие-то слияния, например, двух звезд. То есть очень много дает вот эта технология по изучению и по регистрации гравитационных волн. Дальше в экспериментах на Большом адронном коллайдере уже сегодня мы изучаем, не просто открыли Хиггсовский бозон, изучаем его свойства. Достаточно точные сегодня измерения уже появились. Например, это взаимодействие Хиггсовского бозона с B-анти-B кварковой парой. Ну и очень много точных измерений будет сделано на Большом адронном коллайдере, в частности, после увеличения светимости. Но некоторые измерения сделать будет возможно только на
специализированные установки, например, на линейном коллайдере, когда и если он будет построен. Дальше, кроме таких прямолинейных исследований, когда вы рождаете новую частицу, в данном случае хиггсовский бозон, и смотрите на продукты распада, есть другая техника исследований. Это, например, изучение вкладов новых частиц и взаимодействий в петлевые диаграммы для редких процессов. В частности, это, например, переход B-кварка в S-кварк и лептонную пару, которая происходит через петлевую диаграмму, и, соответственно, у вас может быть вклад очень тяжелых частиц, которые в петле находятся в виртуальном состоянии. И вот, в частности, вы можете измерить переход B-кварка в S-кварк и лептонную пару и сравнить с расчетом теоретическим, когда у вас дают вклад только частицы, которые описываются сегодня стандартной моделью, так называемой. И дальше, сравнивая расчеты и измерения, вы можете, например, у вас будет чувствительность к вкладу от новых частиц и взаимодействий. Вот это, например, сегодня один из таких интересных исследований. В частности, я почему его показываю, потому что здесь теоретики вот из Харькова тоже интересные работы делают. И это вот на сегодняшний день, вот вы здесь сравниваете измерения с каким-то предсказанием теоретическим, которое единица, и вы видите, что есть какие-то первые измерения, которые, как кажется, находятся немножко ниже предсказаний. Естественно, всем это очень интересно, потому что это может указывать на какую-то новую физику. Вот дальше. Я правильно понимаю, что вы что-то показывали сейчас на слайде, да, так водили мышкой, нет? Да, да, совершенно верно. Вы мою мышку не видели. Нет, не в мышке дело. Мы просто, наверное, все-таки не то видим. Мы видим как бы такой предмакет слайдов, то есть мы видим следующий слайд. Так и должно быть, или мы должны все-таки на весь экран видеть? Вы должны видеть на весь экран. А давайте еще раз поменяем тогда, как-то попытаемся другой экран показать, что ли. У нас сейчас как бы этот самый, как бы эскиз презентации, в смысле следующий слайд видно. А настоящий слайд вам видно? И мою мышку? Да. Ну, это самое главное. Ну, они маленькие достаточно. Маленькие, да. Ну, я не знаю, что можно сделать. Вот так лучше? О, вот так значительно лучше. Вот сейчас прям идеально. Да, ну отлично. Я просто уменьшил последующий слайд. Да, извините. Что... А вот. Нет, нет, хорошо. Очень хорошо, что вы мне сказали. Я просто, наверное... Ага. Нет, я не знаю, как иначе можно сделать. Хорошо. Да, давайте так. Если вы видите слайды мышку, то мы можем двигаться дальше. То же самое, очень интересно, как я уже сказал, очень важны теоретические работы для всех этих измерений, потому что не всегда просто сравнить с параметрами модели измерения, и нужны дополнительные теоретические расчеты, которые трудные и которые требуют экспертов. Вот в частности из группы вот в вашем институте в пятихатках. Здесь есть, например, один из примеров свойств хиггсовских бозонов. Это есть некоторые коэффициенты взаимодействия и дальше экспериментальные области, которые показывают, что сегодня вот разные взаимодействия хиггсовских бозонов с парой Z, с парой B-кварков, с парой тау-лептонов, с двумя фотонами, что они все более или менее согласуются с предсказаниями стандартной модели.
Ну и, соответственно, такие же интересные расчеты можно в физике бэкварков делать, только расчеты несколько труднее за счет того, что приходится считать вклады различных петлевых диаграмм. И что осложняется тем, что всегда у вас есть поправки от сильных взаимодействий, даже если у вас петля слабая, так называемая слабая петля, которую мы умеем достаточно неплохо считать. Но здесь тоже вот вы видите сравнение на правой диаграмме. Это сравнение вот таких коэффициентов специальных, которые описывают переход бэкварка в эскварк. И сравнение модели с измерениями. Здесь вы видите, что, в общем-то, может быть, что-то интересное будет при увеличении точности. Вот. Дальше это я показал несколько таких примеров про работы в лаборатории. Давайте я покажу несколько слайдов про университет сейчас. Университет большой, тоже молодой, который был создан 2,5 года назад на базе 3 университетов, на базе 14 институтов исследовательских, 4 инженерных школ и, кроме того, еще специальных исследовательских организаций. Вот. И сегодня это такая большая экосистема между Парижем и Версалем, большая область, которая, ну, в общем-то, очень технологична, и сегодня здесь концентрируется около больше 20% исследовательского потенциала во Франции. Дальше вы видите, что эта концентрация со временем усиливается, и это становится очень мощным центром образовательным и исследовательским. Ну, вы знаете, что для студентов это большое преимущество, когда рядом с вашим университетом находятся лидирующие лаборатории исследовательские, не только по физике, но здесь очень большие центры и по физике, и по медицине, и инженерные центры, и центры биологические. То есть это такой, получается, полюс очень большой. Значит, кампус очень симпатичный в университете. Ну, картинки рекламные, но он действительно очень интересный. И с большим парком ботаническим. Дальше проводится метро из Парижа в этот центр. Большое количество всяких спортивных сооружений, которые уже открыты. На сегодняшний день сюда привлекается огромное количество не только исследовательских учреждений, но и бизнес-учреждений, поэтому эта область очень мощно развивается. На сегодняшний день, вот здесь вы видите, что находится большое количество, 20 аспирантур и, соответственно, около 1300 диссертаций защищается ежегодно. Дальше, соответственно, больше 40 программ магистра, 65 тысяч студентов, из которых 9 тысяч на уровне магистра. Ну и если на уровне бакалавра количество международных программ не такое большое, потому что основная их часть на французском языке, то на уровне магистра вы видите, что треть студентов – это международные студенты. И 40% аспирантов тоже, они, в общем-то, международные аспиранты. Ну и в том числе, конечно, есть такие совместные аспирантуры. И в том числе вот у нас с харьковскими студентами тоже были такие международные аспирантуры. И, соответственно, защищаемый диплом
кандидатской диссертации, он тоже, соответственно, может быть как одновременно из университета Париж-Сакле, так и университета Каразина. Соответственно, на сегодня, это вот я, к сожалению, не исправил, это 2018 год, это некоторые старые данные, и здесь тоже старые, но на сегодня университет Париж-Сакле 11 в шанхайском рейтинге. В континентальной Европе он первый, ну и в том числе он первый по физике и математике, то есть достаточно хорошо котироваться сегодня. Около 300 научных лабораторий объединяет университет, и, соответственно, около 9000 профессоров и научных сотрудников относятся к университету, и, соответственно, около 12000 научных работ ежегодно выпускается, в том числе, из которых больше половины – это совместные работы с, на международном уровне. Соответственно, 10 научных департаментов. Ну, нас с вами, наверное, больше интересует, вот если вы видите свою мою мышку, вот это вот, которая называется «Физика двух бесконечностей», от бесконечно малого к бесконечно большому, от элементарных частиц к космосу. И это программы, которые, ну, с которыми мы работаем в том числе. Большое количество совместных коллабораций в университете. Соответственно, 15% программ, которые на уровне магистра в университете, они на английском языке. И, соответственно, большое количество международных студентов и аспирантов. Вот здесь как-то это по континентам более или менее количество программ нарисовано. И количество соглашений международных тоже здесь оно не обновлено, но в том числе вот у нас есть рамочное соглашение с вашим университетом. Есть какое-то достаточно большое количество поддержки для международных студентов, в частности, стипендии для больше 120 стипендий на магистерские программы для студентов, которые приезжают. Соответственно, стипендии для студентов нашего университета, которые едут по обмену или на стажировки в университеты-партнеры. Также стипендии для аспирантов и для, в том числе, совместная аспирантура. Есть стипендии, которые бизнес определяет для аспирантов под прикладные задачи в университете и, соответственно, какая-то поддержка для научных работ. Здесь показаны какие-то, ну, тоже программы, которые доступны по интернету для международных студентов, которые приезжают. Ну и, соответственно, различные контакты. Вот то, что я понимаю, это веб-сайт, но дальше есть всякие, не знаю, что это, Twitter, Facebook. Ну, я думаю, что вы лучше меня понимаете все контакты, которые здесь написаны. Это то, что касается университета. И, наконец, у меня осталось еще какое-то время для того, чтобы поговорить про наши совместные программы, которые, в общем-то, уже развиваются в течение 15 лет примерно, но где-то в течение последних 7 лет они развиваются в рамках вот такой вот международной ассоциированной лаборатории. И здесь надо понимать, что это программы как образовательные, так и научные, но при этом научные программы, они, можно сказать, созданы специально для вас, потому что
около половины вклада в научные программы приходят от студентов на уровне аспирантуры, магистратуры и даже иногда на уровне очень сильных студентов уровня бакалавра, которые, ну, в общем-то, публикуют статьи, которые занимаются какими-то серьезными работами. Так, я вижу, что тут какие-то месседжи в дискашене, я их не могу. Сейчас я посмотрю. Нет, я не вижу их. Если вы хотите мне что-то сказать, а вот вижу. Ага, да, извините, это не относится к нашему рассказу. Так, значит, дальше, ну вот тематики, которые у нас заданы вот в рамках этой ассоциированной лаборатории, это детекторные технологии, совместные экспериментальные платформы, медицинский имиджинг, материалы специальные, которые интересны для различных физических проектов и медицины, это R&D на уровне ускорительных технологий, это разработки для физики высоких энергий, для ядерной физики. Ну и вот здесь какие-то иллюстрации, которые, собственно, выбраны потому, что они сделаны вот в рамках вот таких вот хороших совместных работ. Ну и, наверное, надо сказать, что поскольку у нас в рамках вот этой ассоциированной лаборатории участвуют 18 лабораторий, центров, научных институтов, университетов, то это, в общем, достаточно уникальная комбинация экспертизы. Ну, это, поскольку это подразумевается, что я должен сделать хорошую рекламу для студента, вот есть такая карта географическая, где показаны, где есть, где расположены центры, где у нас есть совместные проекты на карте, в основном, естественно, в ЦЕРНе, во Франции, в Украине, но не только, также есть в Японии, в Китае, в Америке, естественно, очень большое распространение совместных проектов, вкладов в совместные проекты. С какого-то года, с 2014-2013 года у нас есть ежедневный воркшоп совместный франко-украинский. Наверное, в этом году будет первый раз, когда мы его проводить не будем, потому что поездки у нас в этом году затруднены. И кроме регулярных воркшопов совместных, которые мы проводим в Арсе, у нас регулярно есть воркшопы в Украине, вот у вас в университете, в Киевском университете. Это вот какая-то фотография из 2019 года воркшопа, который мы проводили. Вот вы здесь видите ваших профессоров в том числе. И студентов ваших тоже вы здесь видите. Дальше я хочу показать несколько примеров. Я подозреваю, что вы какие-то из этих примеров уже сегодня обсуждали в предыдущие два часа лекций, поэтому я очень коротко покажу их. Почему я их показываю? Потому что это, собственно говоря, часть примеров каких-то уникальных работ, которые проводились у вас в университете, вот в институте в Пятихатках. Это есть очень интересные расчеты, которые позволяют сравнить классическое и квантовое описание рассеяния частицы в тонких кристаллах. Тоже такие очень интересные работы были опубликованы уже 5 лет назад. Сейчас, наверное, уже есть какие-то новые результаты. И в том числе это очень интересно, потому что эти работы вы можете предложить эксперименты, которые можно провести на ускорителях относительно низких энергий, которые существуют, в частности, у нас в РС. Дальше тоже очень интересная эта работа, вот, которую тоже у вас в Харькове была сделана
Не знаю, вы меня останавливаете, если вам уже сегодня рассказывали про них. Вот. Тоже такая для меня была очень интересна, потому что это электрон, который испускает тормозное излучение, и дальше, если вы ставите под каким-то правильным углом, вот Сергей Трофименко у вас там есть в скайпе, он вас может научить, под каким именно углом алюминиевую фольгу, то дальше у вас получается интерференция между электромагнитным полем самого электрона и отраженным излучением. И получается эффект того, как будто часть этого поля у вас отсутствует. У вас получается такой полуголый электрон, который вы можете в эксперименте увидеть. Такие интересные эффекты есть. Дальше, конечно, у вас есть асимметрии в нелептонных распадах барионов очарованных. Вот, и тоже очень интересные работы здесь можно сделать в ЦЕРНе. Это тоже работа была опубликована. И таким образом вы можете достать поляризацию барионов, и это то, что необходимо для измерения магнитных и электрических дипольных моментов лямбда-си бариона. Это то, для чего вам нужны изогнутые кристаллы и явление каналирования, которое вы теперь знаете лучше, чем я после сегодняшних утренних лекций. Вот. Это очень интересно, потому что вы оттуда можете достать, собственно говоря, например, магнитный момент очарованного кварка. Это будет первое в мире измерение такое. Вот. Дальше вы можете изучать, например, тау-лептон, померить его электромагнитный дипольный момент на Большом адронном коллайдере, тоже техника с помощью двух изогнутых кристаллов. Вот. А вообще, почему вам интересны для таких экспериментов изогнутые кристаллы? Знаете, сколько у вас живет, например, демизон или тау-лептон, вот, которые в этом эксперименте, который я показываю сейчас на слайде? Они у вас живут 10 в минус 12 секунд. Поэтому если вы начнете их в классический магнит отправлять, так они у вас распадутся до того, как вы что-то с ними сможете сделать. А вам интересно, чтобы они эффективно пролетели как можно дольше в магнитном поле, чтобы вы померили прецессию спина в магнитном поле. Для этого вам нужно эффективно очень сильное магнитное поле, и такое поле на сегодня вы можете достичь только вот с помощью таких очень интересных изогнутых кристаллов. То есть это дает возможность совершенно новых экспериментов физики частиц, уникальных. Вот. Дальше это расчеты, которые тоже были сделаны у вас в Харькове. Для такого предлагаемого эксперимента в ЦЕРНе, для измерения магнитного дипольного момента, электрического дипольного момента, для различного количества протонов на мишени. Вот. Эти расчеты были сделаны для того, чтобы понять, сколько же времени нужно на Большом адронном коллайдере для того, чтобы достичь вот уровня, например, красной кривой, это есть стандартная модель, или даже уровня лучше, чем стандартная модель, для того, чтобы проверить вот эти вот параметры. Это тоже эксперимент, который... Это оптимизация кристалла, как он должен быть ориентирован, какая у него должна быть толщина. Тоже очень интересно, какой материал, кремний или германий, да, тоже можно выиграть какие-то факторы в эффективности. Дальше можно использовать, например, LHCb-эксперимент, уже готовый спектрометр, или сделать какой-то новый детектор для измерения. И вот вся эта оптимизация, она нужна для того, чтобы аккуратно предложить и для того, чтобы получить время на Большом адронном коллайдере для такого эксперимента.
Дальше еще один из проектов – это вот новый люминометр, новый детектор светимости, который сейчас начал работать уже в LHCb эксперименте. Это, наверное, на сегодня самый главный детектор в эксперименте, потому что он позволяет измерять светимость и регулировать пучки ускорителя в онлайн-режиме, поддерживать постоянную светимость во время на уровне там, 10, 20, 30 часов, когда у вас пучки будут поддерживаться в Большом Адронном Коллайдере. И это тоже совместный проект, который был сделан, в частности, вот с харьковчанами. И уникальная часть этого сотрудничество заключалось в том, что детектор, который на самом деле два кольца фотоумножителей с кварцевыми окошками, еще с дополнительными кварцевыми таблетками, должен работать при очень сильной радиационной загрузке. И поэтому все элементы этого детектора были проверены на радиационную стойкость, и проверка была вот в институте в Пятихатках, когда был предложен достаточно уникальный способ облучения нейтронами материалов, но нейтроны, которые получаются на ускорителе электронов, когда вы электроны отправляете на мишень оптимизированную, и дальше под определенными углами основная радиационная загрузка у вас идет не от фотона, не от электронов, а от нейтронов. Поэтому были вот такие вот работы уникальные сделаны, были отобраны материалы. Тоже в Харькове были отобраны материалы, оптическая смазка и кварцевые материалы. И сегодня этот детектор работает. И на него опирается работа одного из четырех больших экспериментов на Большом Адронном Коллайдере. Детектор, замечу, был сделан вот от момента предложения детектора до его установки в эксперимент прошло чуть больше 2 лет. Это, в общем-то, удивительно короткое время. Вот. Дальше, ну вот это вот пример того, как было сделано облучение. И на самом деле вот этот пример для двух различных оптических смазок между кварцевой таблеткой и окошком фотоумножителя. И здесь очень важно, что черенковское излучение, которое измеряет детектор, оно максимально при низких длинах волны, которые обычно наиболее подвержены старению из-за радиации. И вот здесь, две картинки, они показывают старение после облучения вот этого оптического контакта в зависимости от длины волны. И старение – это разница между зеленой и красной кривой. И вы видите, что вот оптический материал, который слева показан, он оказался очень хорошим, и он сейчас используется в этом детекторе. Ну, соответственно, была издана такая книжка по результатам исследований, и это было пару иллюстраций совместных проектов. На самом деле их очень много. И сейчас я хочу вам показать кое-что, что касается педагогического сотрудничества, так называемого. Здесь это в первую очередь участие студентов в научных проектах, это совместная аспирантура, это вот, как Филипп говорил, студенты, которые учатся одновременно на магистерских программах в двух университетах, это стажировки, это сегодня стажировки в рамках программы Эразмуса, и это совместные летние и зимние школы. Значит, ну давайте скажем, что вы видите, да, по фотографии, что это стажировки уже во время ковида, и даже вот в 2021 году мы приняли 20 стажировок украинских студентов в Варсе,
И вот обычно в конце таких периодов стажировок у нас устраивается мини-конференция, когда студенты рассказывают про результаты, полученные во время своих стажировок. Ну и вот здесь это было проведено все в масках, потому что, в общем-то, еще было время изоляции и таких вот серьезных защитных мер. Здесь это один из примеров зимней школы, это вот у вас в университете, вы узнаете, наверное, и зал ваш в главном корпусе. Это главный корпус называется или как это? Северный корпус. Северный, точно, это актовый зал, да, северного корпуса. Вот вы видите в центре фотографии со студентами профессора Гирку. Вот, профессора Фомина, профессора Трофименко, всех ваших знакомых профессоров вы видите на фотографиях. В течение 13 лет проводили летние школы, вот тоже с разной географией, но каждый второй год в Украине, в том числе у вас в Харьковской области проводились школы, ну и многие студенты вашего университета прошли через этот опыт, который довольно интересный и который позволяет интегрироваться в эту систему, когда вы всех знаете, которые работают вот в вашей области в мире, в Европе и в мире. Ну, это тоже такая картинка рекламная, потому что студенты любят географию. Здесь показано, откуда студенты приезжали на наши летние школы исторически, из каких университетов, городов и так далее. Дальше в течение 3 лет, опять же, во время доковидное, проводили конкурсы студенческих проектов. И победители этих конкурсов мы приглашали в лаборатории, посмотреть в лаборатории Варсей в ЦЕРН. Тоже был опыт для ваших старших коллег достаточно интересный. Проекты в ЦЕРНе, они привлекают всегда студентов, поэтому, кроме того, и в Харькове и в Арсе многие группы участвуют в церновских проектах, и, соответственно, церновские профессора приезжают преподавать на летних школах наших совместных. Здесь вы, наверное, может быть, не знаете всех, кто здесь показан. Ну, например, на верхней фотографии и на левой верхней фотографии это двое лидирующих ускорительщиков, которые строили новую версию и старую, собственно, тоже большого адронного коллайдера, и являются одними из самых больших экспертов. Дальше вот справа Полли Кок, это один из лидирующих экспертов по медицинской физике. В центре слева это бывший научный директор ЦЕРНа Серджио Бертолуччи, справа Акили Стокки, директор моей лаборатории, тоже преподавали на вот этих летних школах, ну и так далее. Соответственно, это был, наверное, 18-й год, меня, может быть, поправят коллеги, когда были дни ЦЕРНа в Украине. Приезжала большая делегация ЦЕРНа в Харьков. Вот Николай Федорович организовывал прием в Харькове, видите его в центре фотографии. Это тоже вот сделано было, по-моему, эта фотография в Пятихатках была сделана. Дальше сначала ковида, когда у нас многие активности остановились. С начала 2021 года мы запустили такое общение
между украинскими студентами и какими-то экспертами европейскими и в мире, которые у нас в 2021 году были каждую вторую среду месяца, ну, кроме месяцев, когда сессия у студентов в Украине, прервались эти беседы с началом войны. Наверное, мы попробуем с сентября или с октября запустить их снова. Это Zoom-дискуссии, когда первые 20 минут идет введение в сюжет, и после этого полтора часа вопросов от студентов к приглашенным экспертам. Ну и, наверное, последнее, что я хочу сказать, то, что происходит сейчас. С начала войны те студенты, которые оказались в нашем университете и которые сейчас зарегистрированы в нашем университете, харьковские студенты, есть договоренность между университетами, что они могут продолжать параллельно учиться между в двух университетах вот в этой ситуации. Это то, что, наверное, ну, будет продолжаться, пока вот такая, пока продолжается война, как минимум. Ну и второе, вот у нас есть примеры, когда с сентября будет несколько стипендий для профессоров и студентов, которые находятся в Харькове и которые работают над совместными проектами между нашими двумя университетами. Вот, наверное, это то, что я обещал вам показать калейдоскоп, так что вы не можете ни за чем уследить, но у нас есть еще какое-то время, если Филипп позволит, чтобы мы просто поговорили, вы позадавали вопросы. Да, конечно. Спасибо большое, Сергей, за очень интересный обзор. Дети, ну давайте начнем действительно с вопросов. Может, что-то у кого-то возникли питания. Да, Андрей. Ой, да, алло, да. Вопрос. А по каким вот направлениям именно работает вот этот двойная программа или дуальная программа между нашими вузами, скажем так? Ну, если можно, включите камеру, чтобы мы с вами друг друга видели. Если нет, ничего страшного. Спасибо большое. Значит, программа на сегодняшний день, ну, в общем-то, это вся физика. Дальше, сегодня университет достаточно открыт. Я не знаю, про какую программу вы говорите, но лаборатория... Смотри, вот это значит, вот... Я прошу, это, смотрите, ребята на четвертом курсе, они раздумывают о магистратуре, пятый курс. И вот когда они будут поступать в магистратуру, их интересует... Вот как раз то направление деятельности, которое у нас уже реализовывалось, это дуальная магистратура, когда я о ней им как бы в двух словах рассказывал, но может быть более детально, когда студент в итоге получает два диплома университета Каразина и университета Париж-Саклин. Правильно, Андрей? Все понятно. Да, да, да. Да, все понятно. Значит, тогда давайте я отвечу так. Двойной магистратуры формально у нас нет. Но у нас есть много примеров, когда студенты учились на первом году магистратуры в Харькове, а после этого приезжали и учились год на магистратуре физически в Арсе, но на практике учились по Зуму еще дополнительно в Каразинском университете. Получали и там два красных диплома. И после этого определялись со своим будущим на уровне аспирантуры. Опять же, это может быть аспирантура в Харькове, это может быть двойная аспирантура, это может быть аспирантура в Арсе, это может быть аспирантура в любой точке земного шара.
Вот. Это что касается систематического обучения. Дальше студенты, которые ввязываются в научные проекты, это может происходить на уровне аспирантуры, на уровне магистратуры, на уровне бакалавра. Такие студенты, они до сих пор имели возможность приехать, например, на 2 месяца на стажировку в Арсе, потом вернуться в Харьков и продолжать работать над тем же самым научным проектом. Вот. То, что происходит сейчас, ну, такой физической мобильности мы не видим пока что, по крайней мере, для мальчиков. Но я думаю, что какой-то формат такой дистанционной стажировки мы сможем найти. Спасибо. Угу, понятно, спасибо. Так. А можно... Ибрагим, да, пожалуйста. У меня есть вопрос вот, поконкретнее по поводу стажировок. По каким направлениям они осуществляются? Что там? Ну, смотрите, то есть... я вам сейчас отвечу на этот вопрос, но сразу вам скажу, что лучше всего на этот вопрос смогут ответить ваши профессора в вашем университете. Объясню почему. Потому что на самом деле это стажировки по совместным программам. То есть идея не в том, чтобы вы приехали и посмотрели на какой-то новый для вас проект, и потом, ну, как на экскурсию, а потом уехали и опять занимались своим делом, да? То есть идея такой стажировки – это то, чтобы вы нашли что-то интересное в рамках существующего совместного проекта между университетами, чтобы вы имели возможность работать над этим проектом и в Харькове, и в Арсе. Либо, что еще лучше, если бы вы нашли интересный для вас сюжет, мощный и хороший, и чтобы вы завязали вот эту совместную программу вы сами, чтобы на базе вашего опыта появилась какая-то маленькая группа в Харькове, которая бы дальше работала вот в рамках этого проекта в том числе. То есть любые форматы, да? Но идея в том, что вы представляете ваш университет. И вы в некотором смысле амбассадор вашего университета. И понимаете, то есть, ну, в принципе, на практике, ну, нет проблем привести вас, показать какой-то проект. Вот, вам будет очень интересно, я вам обещаю. Но после этого надо, чтобы осталось что-то для вашего университета, после вот того, как вы закончите университет, начнете работать, чтобы что-то осталось у вас, да, у вас в широком смысле, в Харькове. Спасибо, Сергей. Спасибо. Ребята, смотрите, относительно этого вопроса, как это примерно выглядит? Вот вы сейчас стоите на пороге распределения по кафедрам. Вы сейчас видите возможные направления, для этого мы сейчас и собираемся, чтобы показать вам возможные направления вашей будущей деятельности. Как только вы распределились на кафедру, вы уже, вот действительно, как сказал Сергей, начинаете встречаться с сотрудниками кафедры, вот в том числе и Игорь Кириллин, и Сергей Трофименко, вы уже с ним виделись, да, то есть кого-то вы знаете уже лично. С кем-то вы познакомитесь в рамках курсов, которые будут, то, что я вам вчера рассказывал, специальные курсы, спецдисциплины читаться уже в рамках вашей кафедральной направленности. Там будет у вас, например, и физика ядерных реакторов с Фоминым и так далее, тому подобное. И физика частиц при высоких энергиях с Николаем Федоровичем Шульго и так далее. И вот здесь вы уже как бы примыкаете к какой-то группе, которая занимается тем или иным направлением. И в рамках этой группы у вас появляются возможности вот стажировки во Франции, в университете Париж-Сакле, возможно, там в Италии, в группе Лауры. То есть различные варианты вашей будущей развития карьеры. Вот так это примерно выглядит, ну, условно говоря, с вашего уровня, то есть с уровня студента 4-го курса, который уже начинает специализироваться на каких-то конкретных вещах.
Ну, то... можно я, например, еще скажу одно слово буквально? То есть это совершенно не ограничивает ваш выбор. Потому что в Харькове есть очень мощная тер-группа, очень мощная ускорительная группа, очень мощная группа, реакторная группа, инструментальная группа с детекторами, нейтринная группа, сентиляционные материалы. То есть у вас весь спектр у вас представлен. Вот. То есть ваша задача, чтобы вы не были в этой ситуации индивидуумом уже, а чтобы вы были частью группы, которая у вас есть. И это очень выигрышно для вас, и это в некотором смысле, в общем-то, выигрышно для меня, потому что это означает, что вы приезжаете уже немножко подготовленные. Действительно, тут очень важно, Сергей говорит, то о том, что вы сейчас прослушали как бы базовый курс, а теперь вам нужно пройти некоторую специальную подготовку. Вот в этом и состоит суть наших, так сказать, теперешних встреч и так далее, чтобы вы увидели ареал своих возможных действий в будущем. Хорошо, ребята, может еще вопросы к Сергею? У вас есть уникальная возможность сейчас задавать вопросы. Еще небольшой просто вопрос. Стажировки вот эти все происходят же на английском языке, правильно понимаю? Ну, не обязательно, можно на французском. Ну, не обязательно. Не обязательно, конечно, да. Нам будут предоставлять курсы языка в целом, дополнительно, вдруг что? Ну, в общем-то, честно говоря, я думаю, что на сегодня вы уже знаете английский. Я подслушал краем уха, предыдущая лекция у вас была на английском. Вот. То, что лекция была на английском, еще не значит, что мы поняли много. А, это плохо. Тогда задавайте вопросы по предыдущей лекции. Ну, там на самом деле, ребята, на самом деле, вот действительно, ваши такие лекции специально мы проводим и на английском языке, чтобы у вас тоже как бы формировалось понимание того, что вся международная наука – это только английский язык, да? То есть без английского языка, если мы к этому вопросу возвращаемся, вам ну, как бы не обойтись. Тут уж извините, да, этот вопрос такой. Как бы, ну, это важно. А кроме того, у вас в университете есть курсы французского языка, если хотите. Ну, да. Это межфакультетное занятие вроде только. А у нас они вроде закончились. Ну, это я не знаю. У вас, по-моему, даже курсы китайского есть в университете для желающих. То есть, да, у вас обучают всем языкам. Вот. Либо выучиваете хорошо английский, приезжайте на стажировку, знакомьтесь с девушкой, которая говорит по-французски и только по-французски. И дальше у вас выбора не будет. Ну, что я вам могу еще сказать? Нет, на самом деле здесь есть курсы французского, но, наверное, довольно бессмысленно учить французский с нуля, находясь уже во Франции. Да? А английский вам нужен для любой физики, как Филипп говорит. То есть тут ничего не поделаешь. Ну, это понятно. Просто есть же люди, которые не говорят по-английски. Некоторые. Поэтому как бы... Это значит, что они срочно могут взять и выучить английский. А, то есть, если я зайду в магазин, они не будут говорить на английском, это они должны выучить язык, а не я. А, нет, вы имеете в виду здесь? Нет, ну, если вы зайдете в магазин, понимаете, если вы зайдете в магазин и вы захотите что-то купить, так с вами хоть на украинском будут говорить, да? Просто это будет магазин, который вы, наверное, себе позволить не сможете. Вот, но здесь дело не в этом, а дело в том, что... Ну, как вам сказать? То есть на практике английского вам достаточно для того, чтобы здесь жить. Но, ну, как вам сказать, если вы приезжаете во Францию, и если у вас нет французского языка, то вы теряете для себя часть культурной местной жизни. Вот. А так, ну, не нужен вам французский, если вы приезжаете на стажировку сюда. На практике не нужен.
Но, с другой стороны, обидно не воспользоваться тем, что вы находитесь в этой стране, и вы можете что-то еще для себя открыть. Ну да. Да, то есть на практике вам английского языка вполне должно хватать в любой стране. В Италии, в Германии, где угодно. Конечно. Купить в магазине, у вас там 80% населения тоже знает английский, тут проблемы вообще нету никакой, ноль. Вот. Хорошо. Ребята, ну я очень рад, что мы в такой как бы дружественной атмосфере пообщались, провели эти три доклада, что вы, ну, наверное, что-то для себя вынесли из этих трех докладов. И, в принципе, еще раз, если у вас возникают вопросы какие-то, у меня есть контакты Сергея, Лаура вам написала контакты, мы можем с вами, в общем-то говоря, если у вас есть какое-то желание или предложение попробовать себя в рамках каких-то из предложенных проектов, то как бы мы всегда открыты, и в общем-то вы можете всегда к нам обращаться за поддержкой по своим вопросам. Хорошо, ну на сегодня это был последний доклад. Я собрал ваши почты, и у вас, ну, будет какое-то задание по прослушанным лекциям. Ну, я вам его потом дополнительно сообщу. Что хочу добавить? Ну, действительно, много информации. В связи с этим, как вы видите, лекции все у нас как бы записывались, и я попытаюсь их где-то в доступном режиме на YouTube, если вот Сергей, как правообладатель, так сказать, не против, то мы, я думаю, будем с вами готовы посмотреть, вы будете иметь возможность посмотреть эти лекции в YouTube. Вот я думаю, что, может быть, интересно было бы вместо записи просто слайды я бы вам передал. Да, то есть... Потому что это, ну, я не знаю, может быть, я немножко устарел уже, но для меня проще смотреть файл, чем слушать. Ну да, на запись нужно время. Да, я попрошу Лаура, в принципе, Сергей могут представить эти презентации, чтобы вы имели возможность там ревью какое-то, может, ссылки посмотреть, которые вас интересуют и так далее. Хорошо, тогда спасибо. Кстати, завтра вы уже практикуетесь там с другими кафедрами. Ссылки все на, в общем-то, конференции у вас в расписании. Если вдруг какие-то вопросы, знаете, как меня найти, правильно? Возможно. Да. Все. Спасибо большое. Всего доброго тогда. Всем до свидания. До свидания. До свидания. До свидания. До свидания.